Вітаємо вас. Триває наш інформаційно-аналітичний вечір. І з вами Яся Лепка і Віталій Школьний. Ми дякуємо, що ви дивитеся «Вечір підсумки». І насамперед поговоримо про Курську операцію. Як прорив кордону РФ тягне рейтинги Путіна донизу? Та чому кремлівський диктатор майже нічого не коментує про те, що відбувається на Курщині? Про це і не тільки ми поговоримо із нашими експертами далі. Поки ж Росія б'є артилерією, авіацією та дронами навіть по власних містах і цивільних об'єктах. Фото, які це підтверджують, оприлюднили сухопутні війська Збройних сил України. На світлинах видно, як ворог стирає з лиця землі Суджу у Курській області. Росіяни завдають ударів керованими авіаційними бомбами, обстрілюють артилерію та атакують дронами камікадзе по своїй ж території. Російський КАБ поцілив у місцевий дитячий садочок. Під атакою опинилися також будинки у приватному секторі. Авіаудар знищив дитячу спортивну арену поблизу Суджі. Попри це, українські війська на території Курської області, відповідно до норм міжнародного гуманітарного права, намагаються забезпечити цивільне населення Суджі продуктами, водою та медикаментами. Про те, що відбувається у Курській області, ми поговоримо із Сергієм Бєріндєєвим, істориком, правником та методистом Українського інституту розвитку освіти. Вітаємо вас в нашому ефірі. Добрий день. Отже, зараз українські військові контролюють частину російської території в Курській області. Як ви вважаєте, чи відчули нарешті росіяни після того всього, що ми зараз розповіли в нашому ефірі, що війна уже на їхній території? Да, я думаю, що відчули і не тільки на території Курської області, а й на території Білгородщини. Ми бачимо, да, те, що вони продовжують обстріл Харкова зі своєї території. І, відповідно, у відповідь наші військові також завдають удари по їхній території, у відповідь про тому ж Білгороду. І росіяни тепер починають в своїх там чатах писати таку інформацію про те, що о, ми тільки що нанесли удари по Харкову, треба готуватися, бо зараз буде відповідь, і навіщо ми взагалі цю війну розпочинали, і починається зовсім інша риторика. Тому що раніше їм все одно, да, що відчувають мешканці Харкова, Києва, Херсона або інших наших міст всієї України, які постійно знаходяться під ворожими ударами. Але коли війна перейшла на їхню територію, зовсім змінюється бачення цих подій. І мені здається, що ось одна з показових таких складових оцієї операції – це якраз ставлення самої російської влади до свого населення. Ми давно знали, що вони не цінують їхнє життя, але якщо ми подивимось, то вони ж не проводили навіть евакуацію місцевого населення. І зараз його винищують кабами, артилерією. Але нам це в будь-якому випадку грає на руку. Чому? Тому що кожен снаряд, кожен каб, який випущений їми по своїй території, він не випущений по нашій. І моє відчуття, що росіяни просто зроблять там, ну, використають так звану тактику випаленої землі. І головне, щоб наші військові рятували, да, своє життя успішно. І фактично росіяни своїми ж руками створять там демілітаризовану зону. Або якщо нам вдасться її утримати, то буде під нашим контролем така буферна зона, яка буде дозволяти нам зменшувати кількість ворожих ударів по території України. Ну і буде така зона, яка буде нас захищати від можливого раптового наступу росіян на територію України. А як би ви охарактеризували або описали реакцію російської влади, або як російська влада розповідає про події в Курській області? А вона, оскільки, я словом, своєрідна. Вона ніяк не розповідає. Вона це називає ситуація в Курській області. Вели контртерористичну операцію. До речі, це також показовує, то виходить, що або контртерористичну операцію керує ФСБ. Тобто виходить, що Путін не довіряє армії. Так, і тому він передає під контроль цю ситуацію Службою безпеки, якою він має, ну, досить такі тісні стосунки, тісні зв'язки. Але як поводиться Путін? Він поводиться, в принципі, як традиційний диктатор на кінці свого правління. Це типова їхня така помилка. Він, сам натура Путіна – це боягуз. Він заперечує дійсність. І він якби рятується, що нічого немає, в мене все добре, я в будиночку з захистом. Але ми бачимо, як це трапляється в історії. Візьмемо диктатора, наприклад, кубинського Батисту, який в 50-х роках, коли там розпочалася революція на чолі з Фіделем Кастро і Ернесто Че Геварою, він казав, привисоці вони розбиті,
все повстання придушено, і коли в інших містах розпочнеться продовження революції, ну, відбудеться, він це все ігнорував. Результат – його сунуть від влади. Можемо пригадати той же 2013-2014 роки, коли відбувався Євромайдан, да, той же Янукович казав, а, люди розійдуться, нічого не буде, результат для нього ми знаємо. Знову ж таки, якщо візьмемо історію Росії, пригадуємо всім, як росіяни розказували про переможну так звану вітчизняну війну 1812 року з Наполеоном. Але насправді вирішальна битва цієї війни – це битва при Бородіно, яку росіяни програли. А потім була спалена їм же Москва, і Наполеон туди прийшов. Російський цар просто втік. Наполеон протягом 2 місяців його шукав, не міг знайти і сам пішов назад до Франції. Пригадаємо Другу світову війну, коли Німеччина нападе на Радянський Союз. Перші 7 днів Сталіна взагалі не буде. 22 числа червня нападуть 41-го року, і, відповідно, він тільки 30-го числа створить Державний комітет оборони. Все. Тобто це типова така тактика і російських правителів, і диктаторів невдах. Знову ж таки, є показовим, куди поїхав Путін. Він поїхав спочатку в Чечню, де він не був 13 років. І це також є дуже показовий момент. Пригадуємо, як побудована традиційна вертикаль влади в Росії. Є цар, якому всі кланяються, і є бояри. Пригадуємо оцей кілометровий стіл, коли навіть іноземні приїжджають високопосадовці, як він їх зустрічає. А тут він фактично поїхав до Кадирова на поклон. Зараз він поїхав в Тиву, найдепресивніший регіон Росії. Чого він туди поїхав? Тому що Путін розуміє, російський народ, не дивлячись на там падіння рейтингів, хоча це кумедно виглядає, коли говорив, Путін рейтинга впав до 70. Не варто довіряти взагалі рейтингам в тоталітарних країнах, тому що вони малюються, як хочеться, правителю. Але те, що там дійсно змінюється ставлення населення, це таке. Але, на мою думку, російське суспільство ніколи не підніметься проти диктатора. Але якраз такі республіки національні, такі як Таштива, як Ічкерія, Татарстан, там можуть початися саме на національні рухи. І, відповідно, саме тому Путін туди їде, щоб показати, ось я тут є. Але, на мою думку, знову ж таки, що місцева влада це розцінює як те, що цар слабкий, шукає в них підтримку. І мені здається, що це недобрий сигнал для Путіна і добрий для нас. До речі, дуже цікаво, ще одне, останніми днями ходить інформація, де Лавров. Тобто один з найближчих поплічників Путіна, один з найбільших таких активних пропагандистів на міжнародній арені. Є ходять такі чутки, що, можливо, він помер. Від його імені якусь інформацію там транслюють. Але мені це нагадує ситуацію з Жириновським. Коли він там помер, а вони 2 місяці розказували, що він там передає всім вітання. Чому Путін взагалі поїхав по цих своїх поїздках, крім уникнення інформаційної відповіді на ситуацію в Курській області, це демонструє його міжнародну ізоляцію. Куди він може поїхати? Навіть от завтра повинен бути його візит в Монголію. Поїде в Монголію, так, побачимо, що будемо. Побачимо, що будемо, тому що вони є підписантами Римського статуту. І вони зобов'язані його заарештувати, хоча вони кажуть, що вони не будуть робити і тому подібне. Але ми побачимо, як будуть розвертатися події. Це, звичайно... В Азербайджан ще з'їздив. Так, з'їздив в Азербайджан. Але, знову ж таки, його візит в Азербайджан відбувся. Разом з тим, ми бачимо, що його візит в Азербайджан дуже погіршив його відносини і так за останній час, які дуже зіпсувалися, з Вірменією. Тобто він собі не здобув нового союзника, тому що фактично він втратив підтримку Вірменії, яка заявила про те, що вона припиняє свою там співпрацю в ОДКБ і тому подібне. Тому мені здається, і в інформаційному зараз плані, і в міжнародній політиці, і внутрішня в Росії нестабільність, для нас це дуже добрі сигнали. І, як ми бачимо, навіть в Москві всі спецслужби приведені у стан підвищеної готовності, тому що бояться, що там можуть відбутися якісь, можливо, заворушення, якісь заколоти. І тому Путін, я думаю, з Кремля і пішов. Плюс ми бачимо, що наші військові і почали використовувати дальнобійну зброю власного виробництва, які успішно розбивають їхні нафтові заводи. І долітає вже й до Москви, до Підмосков'я от нещодавно було. І тому Путін думає, може і до нього щось прилетить. Тому мені здається, що от оці останні днями обстріли, які здійснює Росія,
вона вже здійснюється за принципом таким: ага, ми розуміємо, що ми Харків не захопимо, то ми просто будемо винищувати цивільну інфраструктуру і завдавати якомога більше шкоди просто цивільному населенню, тому що по-іншому вони не можуть. Але дивіться, інформаційно Путіна зараз максимально дистанціюють ніби від цієї історії. Він сам дистанціюється, нічого не коментує, майже взагалі не фокусує увагу на тому, що відбувається зараз у Курській області. Таким чином, кремлівські технологи, вони пропагують оцю історію, що цар хороший, а боярі плохі. Так, що місцева влада не справляється, що Путін нічому. Це військові, це місцеві губернатори, але це не працює. Ми це можемо побачити навіть по російській пропаганді, яка все більше заявляє про те, що так, є в нас губернатори, є військові, але хто їх призначає? Але хто за це відповідає? Населення звертається постійно до Путіна, Путін, рятуй, а реакції весело. Ну, насправді цікаво навіть те, що населення звертається до Путіна, навіть з міжнародними журналістами говорять і кажуть: покажіть Путіну, що тут відбувається, так, бо він нібито нічого не знає. Оце про те, що я вам і кажу, да, їхня вертикаль, про те, що цар добрий, всі інші погані. Але навіть якщо ми візьмемо, да, ситуацію аналогічно, коли була в Росії було кріпосне право, да, там був цар Олександр ІІ, то який такий вважався демократом, там реформи розпочав. Але насправді ми знаємо, що в подальшому відбулось, його вбили внаслідок теракту. Ну, я думаю, що Путіна може очікувати аналогічна ситуація. І найцікавіше, як ми бачимо, що місцеве населення, так, чому наші військові, вони в першу чергу б'ють по цим нафтовим заводам? Тому що російській владі, те, що вона обстрілює так суджу у територію Курщини, знущається над цим населенням, вона демонструє абсолютно байдуже ставлення до нього. Але нафтові заводи – це олігархи, це те, що цікавить російську владу, це гроші. І зрозуміло, якщо вони будуть зазнавати великих збитків, то це може призвести якраз до доволі неприємних наслідків для Путіна. Чому? В Росії зміна влади завжди відбувалася не знизу. Воно відбувалося внаслідок дверцевих переворотів або різноманітних заколотів самої верхівки. І ми можемо побачити, знову ж таки, риторику того ж Дерипаски, який виступав на форумі, да, і казав про те, що ця війна нікому не потрібна, що ми зазнаємо великих збитків, що економіка западається. Та й санкції, мабуть, йому не сильно подобаються. Так, хоч Росія постійно інформаційно каже, санкції не діють, але ми бачимо про те, що в усіх своїх розмовах про якісь мирні перемовини або будь-які перемовини вони вимагають. Вимагають першочергове зняття санкцій. Так. Навіть ми можемо побачити, коли обміняли оцих, ну, я їх так називаю, так званих опозиціонерів російських, то вперше, що вони на прес-конференції заявили, зніміть санкції. Тобто зрозуміло, що це питання є доволі важливим і недаремно наше вище керівництво постійно заявляє, що крім військової боротьби, міжнародної боротьби, важливо ще і економічна. Тому що будь-які санкції, вони впливають на те, що Росія навіть не може виготовляти зброю в більших масштабах. Так, вони там якимось контрабандою заводять необхідні їм компоненти, але це не та кількість, яка б дозволила їм, наприклад, здійснювати такі обстріли на постійній основі. Як ми бачимо, вони це роблять з перервою, тому що їм потрібно накопичити це виробництво зброї. І знову ж таки, давайте не забувати, коли дуже, ну, часто кажуть про те, що там війна може тривати ще дуже довго, у Росії був величезний запас радянської зброї. Він там дійсно величезний. Але, як показує, да, оцінка розвідка, про те, що на тих же складах її приблизно залишилося ще на рік. Це майже під нуль оці радянські запаси підуть. І відповідно, ті військові спроможності, які у Росії, так, вони можуть виготовляти нову техніку, але це не та товарна кількість, яка дозволить проводити їм величезні якісь успішні військові операції. Як ми бачимо, що от на сході України вони зараз, що наші військові підтверджують, майже не використовують техніку, переважно знову ці місні штурми влаштовують. Малими групами. Так, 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 так. Тобто намагаються техніку зберігати, тому що розуміють, що її просто не буде, а без техніки ти особливо не понаступаєш. Як би ви пояснили щодо курської ситуації різницю у термінології? От події, котрі там відбуваються,
називати ситуацію, окупацію, сірою зону або лінією фронту. Чому так принципово саме от перше твердження брати російській владі, описуючи те, що там відбувається? Тому що для ось таких тоталітарних, авторитарних країн, незалежно, да, Росія або будь-яка інша, вся їхня ідеологія базується на ідеології війни. Вони сильні, вони захоплюють інші народи. Путін нещодавно в своїх одному з виступів заявив про те, що СВО і, відповідно, взагалі різноманітні бойові дії, війна – це основа їхньої політики, основа виживання Росії. Тобто імперія тільки набуває і вона не втрачає? Так. І вони розуміють, якщо не буде зовнішнього образу, зовнішнього ворога, якщо не буде війни, то будуть постійно спливати питання внутрішні. А вони в Росії доволі недобрі, тому що насправді російське населення доволі бідне. Там Москва і Петербург жирують, інші за межею виживання живуть в цих дерев'яних бараків, там доріг немає. Да, коли вони на територію України з цих віддалених регіонів приїжджали, казали, у вас в селах є дороги і світло. Вони всі, оці полонені, казали, у вас світло в селі є. Тобто недосяжна для них якби розкіш. І, відповідно, коли вони кажуть про от цю ситуацію, то вони максимально намагаються взагалі відсторонитися від ідеї про те, що на її території можуть знаходитись іноземні війська. Що хтось намагається захопити їхню територію, і вони не можуть дати ключове відсіч. А де ж ваша друга армія світу? А де ж ви кричали, що ви в ядерний попіл зітрете країни Заходу? Про яку війну з країнами НАТО ви можете казати, якщо ви не можете набагато меншу і за територією, і за ресурсами Україну не те, що захопити нашу територію, да, а свою утримати? І от я навіть сьогодні так зранку щось, знаєте, проаналізував, що так, зараз дуже складна ситуація на Покровському напрямку. Але давайте будемо відверті. Вже буде скоро третій рік війни, повномасштабного вторгнення, саме третій рік, бо з 2014-го у нас бойові дії йдуть. Які результати Росії в Україні? Тобто вони навіть не змогли досі захопити повністю Луганську область, да, там ще маленький клаптик залишився, не захопили Донецьку навіть область, не захопили повністю не Херсонську, не Запорізьку область. Тобто, а ще й отримали ляпаса в Курську область. Так, а не просто отримали, флот фактично винищений. Ганьба на весь світ, оці величезна кількість полонені, розгромлену техніку, повна їхня дезорганізованість, небоєспроможність в багатьох аспектах. Тобто Росія себе дискредитувала, як вони себе завжди позиціонували як супердержава, то навіть той же Китай не розглядає на даний момент, я впевнений, Росію як якогось серйозного союзника. Вони більше її розглядають як васала. Як ми бачимо, навіть вони не хочуть з ними торгувати, перейшли там на бартер, а зараз вже на золото, чим золотовалютний запас Росії, відповідно, винищують. Знову ж таки, нещодавний візит Моді, да, прем'єр-міністра Індії, для нас дуже важливий. Чому? Фактично, ну, вони негласно, але більше підтримували Росію в цій війні. Але зараз і в цьому плані Росія втрачає своїх союзників. І в когось в нього прохати допомогу, ну, він не може. Тобто, да, Північна Корея, Іран, але Іран на День Незалежності так вітає при цьому Україну. Тому він їде куди? В Монголію, їде в деякі країни Африки. Ну, не він, а там Лавров їздив. І все. Тому мені здається, що Росія на даний момент, вона знаходиться в стані розгубленості. І тому саме вони всі сили зараз кинули саме на Покровський напрямок. Чому їм потрібна хоча б якась перемога для того, щоб в інформаційному плані перебити курську операцію нашу і свою неспроможність. Тому що для диктатора нічого немає гіршого, ніж коли він показує слабкість, що він щось не контролює. Да, я завжди провожу приклад, це з мультика Мауглі, там де, ну, або з книги, Акела промахнувся. От Путін зараз в стані Акели. Старенький, дряхлий правитель, який починає не контролювати ситуацію. І, на мою думку, що цілковито можливо, що навіть в скорому часі, в залежності від того, як будуть розгортатися ситуації на території Росії, завдяки нашим Збройним силам України, можемо побачити його усунення від влади.
А як зараз взагалі росіянам, російському суспільству, назвемо це так, намагаються згодувати ось цю історію, що прорив на Донбасі і захоплення Донбаса, Покровськ – це важливіше, аніж втрата їхньої території? Я скажу, знаєте, російське суспільство насправді все прекрасно розуміє. Вони розуміють, що це ганьба для них, коли вони зазнали фактично нищівної поразки під час Курської операції, показали всю їхню слабкість, неспроможність захищати власну територію. Але більшість населення, впевнений, там не підтримують Путіна, але їм потрібен якийсь правитель, який буде вказувати, буде їм дороговказом. Проблема для росіян полягає в тому, якщо наші війська, наприклад, дійдуть до Москви, бо відбудеться там переворот і хтось захоче усунути Путіна, населення скаже, а, будь ласка, ніхто його захищати не буде. Але проблема в тому, вони розуміють, усунення Путіна – це автоматична поразка в цій війні. І тут вони, ну я ж росіянин, як це я можу програти ще й українцям? І тому ні, я буду робити все для того, аби відповідно допомагати російським військовим і тому подібне. Глибше глянути на настрої в Росії, російського суспільства або російських мас. До нас доєднується Олександр Шульга, доктор соціологічних наук, керівник Інституту конфліктології та аналізу Росії. Вітаємо вас. Вітаю. Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, як у російському суспільстві відобразилися, там, в ставленні російського суспільства, відобразилися події в Курській області? І як вони позначилися на рейтингах Володимира Путіна, якщо про це можна говорити? Річ про ось ці останні дані, які ми побачили, того ж Russian Field, що у нього рейтинг упав на 2,5%, а в свідомості російського суспільства ці події не закарбувалися. Ну, насправді, мені здається, досить рано зараз робити якісь висновки. Ми, власне, дослідження плануємо провести десь в жовтні. Тоді вже можна більш-менш говорити про ефекти того, що відбувається. Ну, цікавіше, звісно, навіть з людської точки зору, читати коментарі. Ну, і там доволі важлива відбувається метаморфоза. Це безпосереднє претензії, адресовані Путіну, зневажливі назви Путіна і, власне, проговорення дисонансів, які, ну, в принципі, вони без того були дуже такими видимими і численними. Але от зараз, ну, наприклад, сьогоднішнє, да, сьогоднішній виступ Путіна в Кизилі. Так, він поїхав туди, в ТВУ, і при тому, що він згадав дітей Курської, Брянської і Білгородської областей, сказав, що там співчуває, сподівається, що скоро налагодиться там нормальне життя, але він проводить цю зустріч не в Курську, не в Брянську і не в Белгороді, а проводиться в Кизилі, досить далеко від цього. При цьому він намагається применшити всю цю історію, як він називає, всю цю історію, да, і називає це провокацією українських бандитів. Тобто це не війська повномасштабно ввійшли на територію Росії здійснити ефективний контроль там сотень квадратних кілометрів, а це бандити якісь абстрактні. Ну, дисонанс цього з тим, що відбувається, плюс додамо масштабну атаку дронів вчора, ну він вже видимий, ну, всім, навіть зет-патріотам. І дуже цікаво, що в цьому своєму посланні дітям Кизила він говорить, що ми завжди виступали за мирне врегулювання, от зараз бандитів виженемо, і тоді можемо знову приходити до сідати за стіл переговорів. Це просто українці не хочуть. Оцих дисонансів в одній цій промові, яка, ну, там на кілька хвилин, дуже-дуже багато. І це дійсно стає все більш і більш видимим і, власне, приводить до незадоволень саме ним, а не абстрактними чиновниками, абстрактними там бандерівцями, абстрактним Зеленським чи ще кимось. Саме вже претензії до Путіна. Це ми з вами будемо спостерігати протягом всієї осені. І я думаю, що ми будемо бачити з вами масштабування цих незадоволень. Тобто від початку відсудженського форуму, де там кричали люди, ну як же ж так, нас обіцяли зберегти і захистити, і ми вас підтримували, до масштабувань Курської, Брянської, Білгородської і далі областей.
Пане Олександре, а що таке взагалі в Російській Федерації оцей рейтинг Путіна? Ну, насправді, це взагалі щось в принципі означає, враховуючи, що ось ці незаконні вибори, вони вже відбулися недавно. Чи є взагалі різниця, які у Путіна рейтинги, якщо все одно намалюють те, що потрібно, і взагалі, навіщо їх тоді відстежувати? Ну, насправді, ми в своїх дослідженнях, наприклад, жодним чином не ставили питання, чи там проголосували б ви за президента, чи які партії ви підтримуєте. Ми лише ставили питання щодо довіри, і то просто для перевірки. Звісно, в такому суспільстві було б дивно очікувати, що респонденти будуть відповідати так, як вони думають. Це по-перше. А по-друге, ця формальна підтримка, вона нічого не означає, коли відбуваються власне кризи. Ну, от той самий заколот Пригожина. Ну, в Ростові, я думаю, що так само рейтинг Путіна не набагато нижче, ніж у тій самій Москві чи Петербурзі. Ми бачили, як зустрічали просто кілька тисяч бійців, які цей мільйонник взяли під контроль за годину. Важливіше – це самозрозумілість сакральності влади Путіна, що він є альфою і омегою всієї системи. Є лише він, і він не робить помилок. Все, що він робить, це робиться згідно якогось плану. Але коли його ми бачимо, що починається масштабування, тобто спочатку така піщинка, така кристалізація, навколо якої починають наростати, коли починаються такі епітети, як «пипа», старий там дід і так далі, коли воно йде не від коментаторів українців, а від власне коментаторів росіян, і не просто коментатор росіян, а росіян, які є ультралоялістами чи ультрапатріотами так званими, це дуже важливо. Це власне оця сакральність, це по суті, це все, що є у Путіна. Тому що ти можеш сидіти на штиках, але сидіти на штиках довго не виходить. І це, власне, віра в те, що він от такий єлбаси, да, батько нації, вона, власне, і є запорукою цього збереження влади. Атакування особисто Путіна всередині Росії є Зникає зв'язок з Олександром Шульгою. Ми ось почуємо. Ви хочете доповнити? Так, тут цікавий момент. От з приводу цього, да, там лідера нації. Він коли поїхав в Беслан, да, в Чечню, то він там хрестився, а потім поїхав і цілував Коран. І російська пропаганда одразу: ух ти, як класно! Бачите, всі релігії підтримує. Але після цього відбувається оця ситуація з заручниками в колонії, де якраз виступають ті так звані терористи, які кажуть про те, що над мусульманами якраз ці колонії знущалися, і якраз повністю спростовуються усі ці постулати Путіна. І мені здається, в Росії зараз от на цьому всьому загальному фоні величезна криза їхньої пропаганди. Чому? Коли відбувалася Курська наша операція, паралельно, це ж була річниця Курської битви. Вони ж все базували в свою пропаганду на те, що діди воювали, Друга світова, да, воно, як вони називають, Велика Вітчизняна, хоча радянська-німецька. Але вони, давайте всі піднімемось на боротьбу з ворогом. Ну, це ж повинно було одразу включити цей маховик. Вони його включили, а реакції нуль. Населення взагалі ніяк не відреагувало, і все. Про реакцію населення ще поговоримо. До нас знову повертається Олександр Шульга, відновився зв'язок із ним. Олександр, ви саме зупинилися на тому, що почалася деконструкція образу вождя нації Путіна в російському суспільстві, і тоді зникнув зв'язок. Так, я маю на увазі, я хотів продовжити, що атакування Путіна особисто, ну от умовно кажучи, те, що в нас відома там пісенка про Путіна є там звичною справою, в Росії це є немислимим. І атакування безпосередньо обсценною лексикою, просто з неважливим таким ставленням і епітетами, є в Росії неприпустимим. І всі, хто таке собі дозволяв, відкрито, публічно, систематично, вони або поїхали з Росії, або в тюрми, або вбиті, або, ну, наприклад, Німцов, або вбиті в тюрмі.
Тому масштабування цього і кристалізація на рівні буденності, ну ти ж не можеш вбити сотню, тисячу, 200 тисяч. Ну можеш, але ну, все одно є ліміти. Оце дуже важливо. І цей вірус, він є найбільш небезпечним для режиму. Почнеться саме з деконструкції, як ви сказали, десакралізації іміджу Путіна. А закінчиться, відзеркалиться вже в елітах. Тому що якщо еліта бачить, що Путін, лідер, не є вже таким сакральним, то навіщо він тоді їм, оскільки він не є вже альфою і омегою цієї системи, і він не є запорукою стабільності, і він не є запорукою того, що вони збережуть свої дефіцитні ресурси, влада, остатки, престиж. Тому, власне, почнеться на буденному рівні, а відіб'ється на рівні еліти. От ми побачимо з вами масштабування невдовзі. От коли це відзеркалиться на рівні еліти, що чекає Росію? Дворцовий переворот? Ну, я думаю, почнеться це з саботажу. Саботажу на всіх рівнях, як ми бачили з вами на прикладі пізнього Радянського Союзу. Там масштаб дійсно був дещо більший, але тим не менш. Саботування рішень і затягування – це не є відкритому протесту або відкритому заколоту. Тому що дійсно деякі таку пересторогу і запоруку того, що ніхто поки не наважиться це зробити, дав дійсно цей пригожинський фальстарт. Він це дійсно був фальстарт. Якби він відбувся восени або взимку краще 24-го, то тут було б набагато більше ефекту, але тим не менш. Тому я думаю, що почнеться все з оцієї саботажу через десакралізацію, коли всі все розуміють і всі роблять вигляд, що вірять. Насправді не вірять і насправді вже втратили будь-яку віру в легітимність. І от я хочу ще один інформаційний момент обговорити з вами, пане Олександре. В момент, коли починалася Курська операція, ми помітили, і західні ЗМІ помітили, що був надзвичайний хаос в російській пропаганді і дисонанс з тими ж Z-воєнкорами. Тому що в той момент, коли говорили офіційні російські ЗМІ про те, що нічого не відбувається, або не говорили нічого, або казали, що нічого страшного, щось відбувається, але не страшно, а так звані Z-воєнкори, вони відверто то вже починали істерити і починали говорити про те, що серйозна ситуація і все погано. Ось цей дисонанс. Для мене особисто залишається питання, а навіщо Путіну взагалі зберігати ось цих Z-воєнкорів, чому їм дозволяють говорити і яку функцію вони виконують? Ну, насправді, це цікаве питання. Я думаю, що йому таке питання постійно ставлять. І, наприклад, відзеркаленням цього питання, що воно дійсно в голові є, це закриття, це не закриття, а, власне, позначення двох політичних таких величезних інформаційних каналів, величезних таких агрегаторів, які були лояльними і навіть не зет-патріотичними, такими лоялістськими, і це Брів і Незигарь, позначення їх іноагентами. І позначили їх іноагентами через те, що вони публікували думки цих воєнкорів, і частина редакторів цих каналів публікувала також свої думки, що щось там в Курську дійсно відбувається не те, що говорить Міноборони. Тому дійсно думка про те, а навіщо ви нам такі потрібні, якщо ви собі дозволяєте говорити в різнобій з Міноборони, вона дійсно є. І я думаю, що восени це питання загалом стане руба, бо і Пригожинський, еволюція Пригожина від Шойгу де снаряди до, власне, його бунту, заколоту. І ці події, вони показали, що Кремль не знає, як реагувати, якщо є якась альтернативна точка зору всередині. Тобто вони звикли, що всі говорять в унісон. І я думаю, що вони дійсно прийдуть до цього такого військово-інформаційного військово-інформаційної уніфікації. Власне, одразу після того, як
воєнкори почали говорити в різнобій. Якраз про це майже офіційно почали говорити в Кремлі. Нам потрібна військова така інформаційна служба, яка змусить всіх говорити в один голос. І я думаю, що от восени до цього рішення ми з вами наблизимося або навіть побачимо його. Дійсно, воєнкори, які говорять не в унісон з Міноборони, Міноборони не потрібні. Олександре, залишайтеся ще у нашому ефірі, ми продовжимо тему. З вами, Сергію, інформаційних кампаній. Так, будь ласка. Да, тут з приводу воєнкорів, дійсно, пропаганда спочатку була абсолютно розгублена, і тому вони почали писати, що українські військові вже там, це не відповідає дійсності. І саме тому Путін потім взяв і зробив КТО, чому ФСБ взяло над ними контроль. І після цього, там, після десь тижня, вони одразу обрізали і почали воєнкори писати про те, що да, ситуація складна, більше не можемо казати, бо в нас будуть проблеми. Підтримую колегу в тому плані, що коли розпочалась Курська операція, да, воєнкори вони почали писати правдиву інформацію про те, що українські військові вже там знаходяться, про те, що їх не відкинуто за межі кордону, про те, що Росія не контролює свою територію. І саме тому Путін, розуміючи, що справи кепські, і люди отримують ну, більш-менш об'єктивну інформацію, бо від України була інформаційна тиша, і не знали, да, що насправді відбувається. Він наказав запровадити там КТО для того, щоб передати контроль ФСБ. І після цього, через тиждень, воєнкори почали писати про те, що да, справи кепські, але ми не можемо більше інформувати через те, що в нас будуть великі проблеми. І цілковито можливо, коли Путін їздив в Азербайджан, да, ходять такі чутки, що він там зустрічався з Павлом Дуровим, який там перебував, щодо якраз телеграму. Тому що, коли Дурова заарештували ось в Парижі, да, вся російська пропаганда була в шоці і почала кричати «Свободу Дурова, це тиск на свободу преси». І через те, що в них майже всі військові комунікації відбуваються через якраз телеграм. І тому вони звикли, що вони контролюють інформаційне поле в себе всередині країни. І тому якраз це знову ж таки свідчить про успіх нашої Курської операції, яка запустила дуже багато процесів. І от з приводу от там, де десакралізації постаті правителя, що буде після того, наприклад, як усунуть Путіна? Явно наступний керівник в Росії буде, як в Радянському Союзі був Хрущов, буде депутінізація. Але все буде залежати від того, як ця депутінізація пройде, тому що ми пам'ятаємо, була десталінізація, але потім прийшов до влади Брежнєв, який розпочав неосталінізм. Хрущов. Хрущов десталінізацію, угу. А потім прийшов Брежнєв, який повернув, в принципі, той самий сталінський режим в трошки пом'якшеному вигляді. Тому, відповідно, важливо, щоб оця депутінізація пройшла таким чином, щоб там оцей диктаторський режим знову не відродився. І знову кілька слів про російське суспільство і про реакції на події в Курській області з Олександром Шульгою. Олександре, а як ви пояснюєте ось таку пасивність російського суспільства в плані спротиву? Ми не побачили нічого схожого із тим, що було в Україні, коли російські війська зайшли на територію України знову? Ну, я просто хотів додати по воєнкорам і загалом по реакції, да, як подається це, чому воєнкори були такі ну, небезпечні. Зараз ну, ми фактично бачимо вже те, як вибудували да, комунікаційні рамки, як подавати цю інформацію населенню російському, тобто це в першу чергу применшення, що там якісь бандити бігають, провокують. Це, власне, рутинізація. Нічого страшного, ми працюємо, там кожного дня щось вони, власне, поражають якісь там, вражають якісь склади, якісь там колони, там вже вбили просто всіх. Але так, знаєте, в робочому режимі. Плюс акцент на там, гуманітарній допомозі. Тобто якийсь процес йде. Хтось там доповів, що буде хтось взяв під контроль, хтось довіз, хтось там когось вбив, якийсь там КСП вразив і так далі, і так далі. Тобто от така рутинізація, робочий процес.
Третє – це уникання, в першу чергу дистанціювання. Це ми говоримо з вами про Путіна. Тобто він якнайдалі від цього. Він приймав Махмуда Аббаса, він їздив в Азербайджан, він їздив на Північний Кавказ, він поїде зараз в Кизилі, потім в Монголію. Тобто максимально він зайнятий, він у нього свій порядок денний, він максимально від цього, його обличчя не має фігурувати поряд з курськими подіями. Ну і, звісно, це також підміна. Наприклад, перші дні, бо це прямо було дуже чітко видно, ми пам'ятаємо, вразили авто одного з воєнкорів Піддубного. На жаль, він вижив, але для пропаганди це була прекрасна нагода переключення уваги. Тобто таке, знаєте, спасіння рядового Піддубного. І вони там роздули це до повного такого серіалу. Тобто ось його вже везуть, ось його вже довезли, ось він в реанімації, от його перший коментар. Тобто в ці дні також вони роздули цей кейс. Потім, власне, з Дуровим така сама історія. І, звісно ж, це переключення уваги на Донецький напрямок, на удари по Україні, що ми тут перемагаємо. Тобто в цій такій доволі складній багаторівневій пропагандистській роботі жодним чином не можна, щоб вийшов якийсь, наприклад, Ходаковський, який, до речі, також написав все, я більше не буду поки нічого писати. Ходаковський, зрадник український, який, власне, з 2014 року воює за росіян. Все, я займаюся іншими справами, я більше писати не буду. І от, власне, тільки так вони могли взяти це під контроль. Ну, вся ця робота просто одним постом одного воєнкора просто йшла коти під хвіст. І це дуже важливо. Щодо російського суспільства, ну, тут все, в принципі, зрозуміло. Російське суспільство, і це, ну, іронія в тому, що всі 25 років Кремль цього нам добувався, воно десь об'єктивізоване, воно є об'єктом завжди, а не суб'єктом. Горизонтальних зв'язків немає. Для того, щоб, ну, наприклад, спілка якихось стрільців, як це було, наприклад, в Україні, вони одразу один одного зідзвонилися і влаштовували засідки на трасах. Ну, як це було в Україні, як це було біля Києва та інших населених пунктів. Тому при цій десуб'єктивізації і, власне, перекладання повної відповідальності на силові структури, на владу, ну, це було б дуже дивно. І для самих росіян, і для влади, щоб росіяни показали свою якусь таку незалежність і самоорганізацію. Навпаки, всі 25 років це винищувалося. Пане Олександре, ми дякуємо вам, що ви долучились до нашого ефіру, поспілкувалися з нами сьогодні у цій студії по відеозв'язку. Чекаємо вас також і в гості, приходьте обов'язково. Це був Олександр Шульга, доктор соціологічних наук, керівник Інституту конфліктології та аналізу Росії. Спасибі. Пан Сергій, ми бачили не одне інтерв'ю цивільних у тій же суджі про те, як їх тут покинули, як їх, так як належить, не евакуювали, централізовано не вивезли і взагалі зрадили. А загалом, поза межами Курської області, і нехай будемо говорити ще й про сусідні, ближче до центру, після цих відеодоказів, після всієї цієї історії, якось змінилась ситуація із довірою до влади? Чи це стосується тільки тих регіонів, де, ну, оголосили у цю контртерористичну операцію? Ні, я думаю, як я вже казав, що вони прекрасно розуміють, що влада не контролює ситуацію. Ну, як вона може контролювати, якщо ворожі війська в тебе на території непереможної супермогутньої держави і дійсно нічого не робиться. Плюс... А що, на вашу думку, якщо чесно, більше впливає на те, що вони розуміють, що не контролює? Втрати території реальні, чи ось ці діпстрайки, далекі удари, які прилітають в Підмосков'я? В першу чергу, оці, ну, я б сказав, в комплексі, але в першу чергу це оці дальні удари. Чим більше ми сподіваємось на нашу паляницю, про яку вже казали, яку вже, кажуть, застосовували, ми побачимо її якомога більше на території Росії, найближених до центру, оце якраз може викликати більш цікаві процеси в російському суспільстві, в російських верхах. Чому? Тому що, як я казав, там живе більш заможні люди, які будуть хвилюватися про свій добробут, про своє життя, тому що Росії завжди, да, бунти якісь, якщо влада їх використовувала, починалося з того, що діяв холодильник.
Тобто людям не було чого їсти, да, це були голодні бунти. А для еліти це нестача їхніх статків. І тому да, недаремно президент постійно акцентує увагу, що дача Путіна або там їхні там президентські якісь маєтки оточені всім ПВО, а в інших регіонах, навіть як ми бачили в Підмосков'ї, де наш дрон три кола над заводом їхнім нафтопереробним робив, і ніхто його не було чим збити. То це свідчить про те, що влада не контролює абсолютно ситуацію. Чому? Вона не може захистити населення. І в першу чергу свою ж еліту, яка зазнає різних тисків. Тому мені здається, те, що російська пропаганда і російська влада намагається все це ігнорувати, нам грає тільки в плюс. Чому? Вони так себе самозаспокоюють, але це ж не знімає напругу. Це не вирішує ситуацію. Тобто ти можеш казати, що ти не хворієш, але твоя хвороба прогресує. І в кінцевому випадку призводить до трагічних або летальних наслідків. І от в російському суспільстві, мені здається, зараз ці процеси вже запущені. І коли от колега казав про саботаж, що все починається з саботажу, давайте пригадаємо, з чого розпочалась Курська операція. Адже всі підтверджують про те, що російська розвідка знала про те, що українські війська накопичують там сили, про можливий наш наступ. Але Герасимов вирішив... Проігноровано. І саме так. Про те, що я вже декілька разів казав, Путін не довіряє Міноборони. І саме через це він і передав все під контроль ФСБ для того, щоб все це гасити якимось чином саме в інформаційному полі і придумати єдину стратегію саме інформаційну. Тому що всі ці режими, вони базуються на пропаганді. Як я казав, в них вже є велика криза в цьому. І найбільша проблема в Росії, вона досі не може усвідомити, що світ дуже швидко змінюється. І будь-які їхні пропагандистські ролики дуже можна швидко спростувати. Вони ж перші дні і досі показують, наприклад, от розгромлена українська колона. Потім виявляється, що це взагалі їхня колона. Або в Курську наносяться удари по українським військовим. Потім показується, що це територія Донбасу і 23-й рік. Тобто і самі росіяни публікують це, а потім доводиться їм видаляти. І як наслідок це вибиває основну зброю Росії, їхню пропаганду. Тому що Росія, вона проводить війну завжди в гібридному форматі. Тобто це військові дії, і це аргументується якраз якимись інформаційними наративами. Знову ж таки, коли вони казали про те, що ми захоплюємо, не захоплюємо територію, а ми звільняємо свою історичну територію. То коли ми розпочали Курську операцію, то в інформаційному полі і в західній пресі, і в українському, і в російському почали ухти, а там спілкуються українською мовою, а це виявляється українські етнічні території, і виявляється, да хто ж кому старший брат, хоча їх братами не можна називати, бо вони до нас не мають взагалі ніякого, в принципі, відношення. Тому мені здається, що ці процеси вже цілковито, можливо, запущені в Росії. І якраз оцей вояж Путіна якраз демонструє його невпевненість у завтрашньому дні. Тобто він намагається... Годинники звірити. Так, так. Що ж відбувається і хто буде йому лояльний? Але от в мене, чесно кажучи, от найбільше оця картина, коли його Кадиров зі своїм оточенням зустрічав, от в мене оце погляд, знаєте, старець, якого вже всі на нього дивляться, хто йому перше ніж у спину встромить. Ну і мені здається, що так воно і відбудеться в Росії. У часових рамках, от наостанок у нас лишається буквально декілька секунд. Скільки так може, скільки пропаганда ще може затирати ось цю важливість подій? Ну, це все-таки вторгнення? Все залежить від того. Я думаю, що Курська операція, як багато західних аналітиків кажуть, що вона вже завершена, застопорилася, все переходить до позиційної війни. Мені здається, що в нас підготовлений ще не один сюрприз росіянам, що це не завершення, а це навпаки тільки початок. І надалі ми побачимо ще, на мою думку, дуже багато цікавих подій. У мене навіть є припущення, але не буду анонсувати, бо, можливо, воно збудеться, дай Боже, щоб воно збулося. І я думаю, що мій прогноз, який я вже декілька разів, в принципі, анонсував, що десь війна буде завершуватись в нас влітку 25-го року. Ми будемо мати якийсь
Дивіться, питання не про це. От так. В Курській області відбуваються повномасштабні бойові дії. Російська авіація, як ми на початку зазначили, кавами зносить власне ж місто. Неможливо ж це ховати, або як довго можна в інформаційному плані вони, це ховати? Вони готують готували населення до цього. Яким чином? Бо це знаєте, по типу, як так, у вас виросли роги, а ви ходите і розповідаєте, що їх немає. Так, вони розуміють. Вони ж пропаганда їхня десь на п'ятий день почала казати, що ну Курськ нам і не так уж і в принципі і потрібен. У нас величезна територія, скільки там тої Курської області. Потім вони почали казати про те, що закликаємо самоевакуюватися. Це мені так подобається. Їхня заява така. Пішки. Єдиний варіант, як ми можемо звільняти міста, це їх повністю винищувати. І вони кажуть, що цей процес може тривати там місяць, може тривати півроку. Тобто вони в пропагандистському напрямку населення готують. І розумієте, ми забуваємо одну річ. Коли ми говоримо про Україну, ми розуміємо, що в будь-який регіон поїдь, там є доступ до інформації. В Росії є там європейська частина Росії, є азійська. І там в азійській частині, там не те, що інтернету, там і телебачення немає. І тому населення там взагалі не розуміє, що їм відбувається, до них не доходить інформація. Тому, в принципі, все, що зараз російська пропаганда намагається зробити, це в першу чергу донести інформацію до, скажімо, певних фінансових там кіл, їх заспокоїти, що ми все контролюємо, все добре. Наскільки швидко можуть оці от процеси, як вони швидко розвиваються, тут питання дуже складне у зв'язку з чим. Тому що, як ми бачимо, все може вирішитись за один день. Ми завтра можемо прокинутись по російському телебаченню «Лебедине озеро» і кажуть, що Володимир Володимирович, в нього літак розбився, або за станом здоров'я він не може виконувати свої обов'язки, і тому от перехідне в нас якесь керівництво. Але те, що в Росії такі процеси вже відбуваються, це однозначно. Тому що всі бачать, від Києва за 3 дні до Курська за 3 дні, ну, це явно не говорить про якусь перемогу або перспективи перемоги Росії. Навіть якщо якимось чином їй вдасться окупувати там Донецьку, Луганську область повністю. За 3 роки війни таке досягнення, причому ми ж можемо їх спокійно потім відвоювати, як ми вже це неодноразово доводили. Я вже наш, в першу чергу, успіх іде в тому, те, що ми діємо асиметрично, і ворог не може спрогнозувати наші подальші дії, де буде наступний удар. І мені здається те, що зараз найважливіше, на всі удари Росії, які вони на нас по території України, ми можемо давати їм відсіч. І сподіваємося, що цієї відсічі буде якомога більше. Ми ще чули останні анонси президента щодо української балістичної зброї, і щодо дрона, ракети. Цього буде ставати більше. А що там відбувається у російському суспільстві, як анонсував Олександр Шульга, що в жовтні буде вже нове дослідження українське. І тоді дізнаємося. Пане Сергію, дякуємо вам за участь в нашому ефірі. Так, вам дякую. Це був Сергій Берендєєв, історик, правник, а також методист Українського інституту розвитку освіти. А ми далі продовжимо і поговоримо також про приємне, про відпочинок, про туризм, яким було це туристичне літо. І що, власне, куди поїдуть українці у оксамитовий сезон восени, далі із нашим експертом будемо обговорювати. Чорне море та Карпати були найпопулярнішими місцями відпочинку для українців цього літа. Ті ж українці, які віддали перевагу подорожі за кордон та обирали Туреччину, Болгарію, Грецію, Албанію, Чорногорію та Іспанію. Цьогоріч також збільшився попит на тури до Сполучених Штатів Америки. За даними туроператорів, кількість українців, які їдуть відпочивати за межі держави, попри війну, зростає. Всередині України популярним місцем відпочинку лишалася Одеса. Цього літа офіційний сезон тут відкрився 8 червня, на 2 місяці раніше, ніж торік. Працювали не всі пляжі, лише проінспектовані владою. Туристи їздили відпочивати в Одесу попри небезпеку обстрілів. Популярними туристичними місцями залишаються також західні регіони України. Експерти відзначають, що на зростання ціни відпочинок вплинув не тільки попит, а й той фактор, що власники готелів змушені були закуповувати генератори та витрачати пальне в зв'язку з відключеннями світла. Детальніше про український туризм поговоримо далі. З нами Володимир Царук, експерт із туризму. Вітаємо вас.
Володимир, чи чути нас? Так. Я пропоную почати із того, щоб окреслити. От зараз минуло 2,5 роки повномасштабного російського вторгнення. Український туризм зараз розвивається, чи він ще відновлюється? Ну, дивіться, під час війни туризм не може розвиватися. Немає, на жаль, для цього передумов. Ми ж бачимо, що закрите повністю авіаперевезення. Тобто ми можемо, скажімо, подорожувати ті, хто має на це можливість, тільки за допомогою сусідніх країн, де є хороша логістика. Туроператори збудували логістику, і дуже багато українців їздили за кордон відпочивати, переїжджаючи до Молдови або до Польщі. Польські аеропорти тут дуже нам допомогли в цьому плані. Тому про розвиток тут це не йдеться. Тут йдеться трошки про відновлення, і то воно відновлення таке часткове. Тому що, ви ж бачите, навіть Одеський регіон, було більше, звичайно, людей, які туди поїхали, але все-таки безпекова ситуація там ще не дуже хороша. І тому топ на сьогоднішній день літнього сезону, це, безумовно, були Карпати. Карпати і плюс Закарпаття. Тому там було дуже багато тих людей, українців, відносно з попереднім роком. Можна сказати, що сезон вдався і збільшилась кількість відпочивальників. Але якщо говорити, порівнюючи, звичайно, з довоєнними роками, то, безумовно, туристичний потік дуже змінився. Значно менше стало тих людей, які відпочивають. І, безумовно, найгірше для туристичного бізнесу України – це те, що немає іноземних туристів. Іноземні туристи все ж таки тут залишали досить таки значну кількість коштів і сюди приїжджали досить таки багато, і не тільки з європейських країн. Пане Володимире, а чи не бояться зараз українці планувати свою відпустку заздалегідь у зв'язку з бойовими діями? Тому що наш божевільний сусід, він вдирається в наші плани і часто скасовує їх, і складно насправді думати далеко на майбутнє, як ми звикли раніше, там бронювати якийсь тур заздалегідь або на популярні дати, там на Новий рік, наприклад. Чи пропонують зараз туроператори якісь гнучкі умови щодо того, щоб це скасувати, враховуючи всю складність ситуації? І чи не бояться українці зараз планувати свою відпустку наперед? Довгострокового планування, такого, як було раніше, на жаль, немає. Тобто все йде в останню хвилину, як то кажуть. Але, наприклад, Новий рік планують вже сьогодні. Тому, скажімо, вересень і початок жовтня – це той час, коли хороші варіанти відпочинку, скажімо, на Новий рік в Карпатах, вони будуть досить таки непогано продаватися. Але в зв'язку з війною, безумовно, що українці приймають рішення там буквально там за два, а то й за тиждень, коли є якісь цікаві пропозиції, це було влітку помітно, і вони приймали рішення, і для цього туроператори, скажімо так, досить були не всі готові, тому що була обмежена кількість місць і проблеми з логістикою, тому, наприклад, задовольнити всіх, хто хотіли поїхати в останній момент, було дуже важко. Але якщо говорити по напрямках, то на першому місці по закордонному відпочинку це була Болгарія. Перше за багато років Болгарія стала популярнішою в українців, чим, наприклад, Туреччина. Ну, це в зв'язку з логістикою, в зв'язку з війною. Тому Болгарія, по-перше, це поруч, по-друге, ціни зовсім інші, ніж в Туреччині. Тому більшість українців цього літнього сезону поїхали відпочивати саме за кордон до Болгарії. А скільки часу загалом українці цього року влітку витрачали на відпустку і на відпочинок? Це тижні були чи це дні? Якщо говорити про закордон, то це, безумовно, починаючи від 10 днів і в середньому це десь двотижнева відпустка. Але в більшості ми бачимо по турах, які дуже активно продавалися, автобусні тури, це 10-денні поїздки, тому що фактично ви в дорозі маєте витрачати не менше 2, а то й 3 діб.
Тому зважайте, що у вас класичний відпочинок 7-8 ночей, плюс 2-3 ночі це йде на дорогу. Тому в середньому, якщо говорити, це 10-12 днів, але з них, якщо відмінусувати дорогу, тобто 7-8. Але інша категорія українців, вони все ж таки хотіли більше відпочити. Якщо говорити про закордон, то інша категорія брала відпустки і їздила на 2, а то й на 3 тижні, щоб можна було дійсно відпочити і отримати зовсім інші емоції. А якщо по Україні, то ви знаєте, вже другий рік ми спостерігаємо, що це поїздки, тури вихідного дня, тобто п'ятниця, субота, неділя. І от такі короткострокові поїздки, вони практично були популярні і як на Одещину, так і на Карпатський регіон. Проблема тільки була з місцями на потяги. А як би ви описали портрет от українця, котрий подорожує? Хто ці люди, які відпочивають і вирушають в мандри? Чи користуються такими послугами військові, які мають небагато свого вільного часу відпускного? Але, до речі, можуть поїхати за кордон? Можуть. З дозволу командира МОЗу. Можуть. Загалом, якщо брати картинку, хто ж відпочиває, хто їздив в літній сезон, то, як жартують карпатські готельєри, то це в основному жінки з дітьми. Тобто це такий відпочинок тих, хто може вивезти дітей і на тиждень, і на 2 тижні. От, і в основному такий перетворився відпочинок на більше жіночий і дитячий. Натомість багато відпочивальників – це ті люди, які приїжджають на відпустки короткострокові, тобто, наприклад, на 2 дні, тобто екскурсійні маршрути. Тут вже могли собі дозволити, особливо біля міст, біля Києва, там Львова і так далі. І це теж одна була з таких тенденцій. А за кордон, безумовно, що 90% – це жінки з дітьми і плюс люди 60+. І про відпускну осінь кілька слів. Куди вирушати в осінь українцям? Куди рекомендуєте жінкам із дітьми? Куди великим родинам, а куди військовим, можливо, на декілька днів чи на вихідні? Військовим однозначно, вони вже, як показує практика, що хочуть трошки отримати реабілітацію і задоволенням їдуть в ті місця, де є мінеральна вода, де є можливість побути десь в тиші і без суєти, гамору і так далі. Тому цей вид відпочинку буде популярним і він повинен пропонуватися туроператорами і готельєрами. А якщо говорити про сім'ї, то безумовно виїжджати на оксамитовий сезон є сенс в Закарпаття, тому що там хороша природа і досить тепла осінь. Ми бачимо, вже кілька років є, і тому цікаві екскурсійні маршрути. Це безумовно Закарпаття, і безумовно Буковель. Що ж, українцям, які мають таку розкіш для відпочинку, рекомендуємо обирати українське і українські напрямки. Вам дякую за участь у нашому ефірі. Це був Володимир Царук, експерт із туризму. Знаєш, мені пригадалося, як під час одного з наших з тобою попередніх ефірів ти говорив про те, що планував перед повномасштабним вторгненням відвідати заповідник Асканія-Нова. У мене дві локації були – Асканія-Нова і храми Слобожанщини. Ми пам'ятаємо про те, що це все залишається в твоїх планах і обов'язково після перемоги ти зможеш це відвідати і поділитися і зі мною, і з нашими глядачами своїми враженнями. А поки що я пропоную поговорити про ще одну подорож, щоправда, яка не має жодного стосунку до туризму, тому що Путін зібрався до Монголії. Політичний туризм, можна сказати. Так, Путін зібрався до Монголії, до країни, яка є країною-ратифіканткою Римського статуту. І головна інтрига – чи заарештують кремлівського диктатора? Путін під арешт. Міжнародний кримінальний суд заявив, що Монголія має дотриматися зобов'язань, визнаних Римським статутом. Йдеться про взяття під варту російського диктатора Путіна. Нагадаємо,
МКС підозрює його в організації масового вивезення до Росії українських дітей і в березні 2023 року видав ордер на арешт Путіна. Очільник Кремля планує відвідати Монголію 3 вересня. Це буде його перший візит до країни, що визнає юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. Втім, в адміністрації країни-агресорки заявили, що не вбачають ніяких загроз, пов'язаних із поїздкою. Мовляв, із монгольською стороною про все домовлено, безкарний вояж Путіна створить небезпечний прецедент, адже це означатиме, що воєнні злочинці можуть ігнорувати норми міжнародного права. Із монгольською стороною все домовлено. Коли я побачила цю новину у стрічці, відверто мене це здивувало, тому що, ну, направду, цікаво дізнатися реакцію Міжнародного кримінального суду на такі історії, коли, виявляється, після видачі ордеру на арешт міжнародного злочинця, потенційного якого є бажання доставити до Гааги і розбиратися з цією справою, судити, виявляється, просто можна дати йому гарантії і дозволити в'їхати в країну фактично без проблем, хоча ми ще не знаємо, як буде. Ну, це формулювання дуже таке своєрідне. З владою все домовлено, оскільки у більшості країн світу міжнародне законодавство є вищим за національне законодавство, в тому числі і Монголії. От, до речі, коли говорити про законодавство Росії, то, по-моєму, це було або торік, або у 2022 році їхня Державна Дума ухвалила пріоритетність внутрішнього законодавства над зовнішнім. Зараз деталізуємо цю тему з Олександром Павліченком, виконавчим директором Української гельсінської спілки з прав людини. Вітаємо вас. Вітаю. Пане Олександре, ну, Путін зібрався до країни, де його могли б, точніше, мали б арештувати за ордером Міжнародного кримінального суду, доставити до Гааги. Звісно, всі пильно стежать за ситуацією, але ми дізналися про те, що Монголія, вона дає гарантії Путіну на цей візит. Як думаєте, чи може на Володимира Путіна, попри ці гарантії, у Монголії чекати сюрприз? Я думаю, що сюрприз на нього чекати не може, тому що якщо ці гарантії були надані з боку Монголії, то вони мають бути дотримані, і відповідно у Монголії є таке право. Якщо подивитися в Римський статут, членом якого є та ж сама Монголія, нагадаю, 124 держави на сьогоднішній день є учасницями Римського статуту, то весь 9 розділ Римського статуту якраз присвячений умовам припровадження арешту і відповідно передачі до Гааги, до Міжнародного кримінального суду осіб, яким висловлено підозру і які мають постати перед міжнародним правосуддям. І є 98 стаття в цьому 9 розділі, яка буквально визначає наступне. Суд не може звертатись з проханням про передачу або з проханням про допомогу, що потребували від запитуваної держави дій, що суперечать її зобов'язанням за міжнародним правом стосовно державного чи дипломатичного імунітету особи або майна третьої держави, якщо тільки суд спочатку не заручиться співробітництвом цієї третьої держави в питанні відмови від імунітету. Тобто Монголія повинна провести процедуру, що вона відмовить від цього функціонального імунітету Путіну, і це мали б бути проведені відповідні, скажімо, переговори між МКС і Монголією, і відповідно тоді вона, Монголія, не могла б не виконувати рішення у вигляді ордеру на арешт, виданого Путіну. Тому тут ми маємо оцю дилему щодо застосування міжнародного законодавства, яке передбачає, ну, от, скажімо так, не погіршення умов держави, на території якої перебуває та чи інша особа, щодо якої висунуто ордер на арешт, але якщо ця держава, якщо ця особа наділена якимсь або дипломатичним, або іншим, ну, у нас Путін наділений функціональним імунітетом як глава держави на сьогоднішній день. І цю проблему на сьогоднішній день можна подолати через відповідне погодження між Монголією у відмови від дотримання такого імунітету і виконання рішення МКС. Тобто рішення МКС не носить абсолютний характер. Я пропоную от спростити ваші слова. Для того, щоб
Путіна можна було затримати на території Монголії, і нічого не було порушено. Ця країна мала би сповістити його про те, що його імунітет не буде діяти, а потім уже задіяти, ось це, арештувати його, правильно? В іншому разі абсолютно ніхто правильно нічого не порушує. Так, тому що якщо немає відмови від дотримання імунітету, тому що у Путіна є по факту імунітет, то тоді відповідно держава Монголія повинна дотримуватися цього імунітету, тобто вона не може його подолати сама самостійно. Відповідно, якщо вона відмовляється, мотивуючи це тим, що вона виконує рішення МКСу, виконує ордер на арешт, тоді для Путіна це становило б відповідну загрозу. Дивіться, а як так виходить, що у Монголії загрози йому не становить, але були перед тим ще дві поїздки, і уряди цих країн не сповіщали про втрату Путіним імунітету. Це була Південно-Африканська Республіка, туди він не поїхав, бо побоявся. А потім уже мав ще відбутися ймовірний візит у Вірменію, яка теж ратифікувала Римський статут. Чому там йому загрожує небезпека, а у Монголії не загрожує? Дивіться, перше, ми не знаємо, які були перемовини відповідно між МКС, між Міжнародним кримінальним судом і цими державами, які були державами, що офіційно оголосили про можливість прийняття. Я думаю, що і в даному випадку МКС комунікує так само з Монголією, надсилаючи запит щодо подолання цього імунітету. Тобто цей процес відбувається. Наразі ми не знаємо, наскільки він успішний і наскільки є рішення, яке ухвалене остаточно Монголією. Тому тут ці процеси не публікуються, оскільки вони, ну, будемо говорити так, вони становлять певний політичний ризик. І саме оце навіть застереження за 98-ю статтею, воно так само передбачає не погіршення політичної ситуації держави, яка може застосувати оце рішення, наприклад, ордер на арешт, і відповідно вона ж створює певний конфлікт із тією посадовою особою і з державою, з певними наслідками політичними для себе, які можуть бути настільки негативними, що вони перевищать, скажімо, ефект від того ж самого затримання, арешту чи припровадження, якщо таке відбудеться. Тому ось ця клаузула, оце положення і закладено було з метою, ну, будемо говорити так, ухвалення рішення, в тому числі і на національному рівні, що за застосування ордерів на арешт. Коли б йшлося, скажімо, про того ж якогось керівника якогось департаменту, ну, ту ж саму Львову Білову, наприклад, або цього дитячого омбудсмана, я думаю, що тут би не було якихось великих проблем з боку навіть Монголії для того, щоб виконати цей ордер на арешт, тому що в неї немає такого функціонального чи дипломатичного імунітету. Вона би була затримана. Але коли йдеться про особу, наділену цим імунітетом, що передбачено в Римському статуті, повторюю, то тут виникають отакі проблемні моменти. А підкажіть, будь ласка, яка позиція у Міжнародного кримінального суду в момент, коли, наприклад, ордер кримінального суду, в принципі, ігнорується? Чи бувало таке, що ордер проігнорували, і які санкції потім можуть бути від Міжнародного кримінального суду до тієї держави, яка цей ордер просто не виконує і не попереджає про це? Така ситуація. Давайте звернемося до історії. Міжнародний кримінальний суд існує 22 роки, і за цей час він видав 49 ордерів на арешт. З них виконані були 21 ордер на арешт. 7 ордерів були відхилені через смерть тих, щодо кого вони були видані. Чи були, скажімо, невиконані ордери на арешт, коли особа, яка була відома, що щодо неї є такий ордер на арешт, вона перебувала в іншій державі? Так, були. Давайте ще скажемо один момент. Щодо діючих керівників держави рівня президента було ухвалено 2 ордери. Перший – це був президент Судану Аль-Башир. Другий – це Володимир Путін. Були ще декілька президентів, але вони були вже після того, як вони, скажімо, втратили свій мандат і втратили свій функціональний імунітет. Тобто було 2 діючих президенти. І от щодо, до речі, Аль-Башира було ухвалено 2 ордери на арешт. І було відомо, що він у 2015 році мав намір відвідати Південно-Африканську Республіку, так само, як це планував зробити Володимир Путін минулому році. І
тоді це був перший такий прецедент і перший випадок, коли було застереження щодо Південно-Африканської Республіки, щоб не допустити цього візиту або заарештувати його. І там відбулася така, будемо говорити, дуже таємна операція таємним залишенням Аль-Баширом уночі. Він вилетів неочікувано, перебуваючи там, побувавши в Південно-Африканській Республіці. Він вилетів з неї, фактично, уникнувши затримання, яке, можливо, і не планувалося, але в результаті цього Конституційний суд Південно-Африканської Республіки порушив справу і ухвалив рішення про те, що держава Південно-Африканська Республіка порушила національне законодавство, порушила міжнародне законодавство, і відповідно оце рішення Конституційного суду залишається чинним і на сьогодні для Південно-Африканської Республіки. Тобто ми маємо ось такий приклад, один поки що єдиний, але ж ПАР, Південно-Африканська Республіка, залишається діючим членом того ж самого Міжнародного кримінального суду. І давайте говорити так, що ця система зараз лише складається, тобто вона не є усталеною і чітко, скажімо, прописаною з усіма фактами і якимись, навіть якщо ми будемо говорити чи санкціями, чи висновками щодо недотримання оцих положень, які були написані, сформульовані для того, щоб сформувати позицію і мандат цього міжнародного суду. Ось ви говорите про 98 статтю. Чи варто її оцінювати як от стаття, котра робить незворотність покарання не таким уже і незворотним, або незворотність переслідування, що завжди можна знайти якийсь виняток, якимось чином обійти і не порушувати цей Римський статут? Я дам ще одне до цього. Передовсім давайте говорити про те, що держави повинні узгоджувати з Міжнародним кримінальним судом відповідно дії щодо затримання і припровадження до Гааги. І ця вимога не є абсолютною, так, це правда. Є обмеження, які саме визначаються цією 98 статтею. І друге, ордер на арешт ще не означає факт засудження і визнання особою винною у вчиненні цих злочинів. Наприклад, той же президент Кот-д'Івуара Гбагбо, який так само мав ордер на арешт, він добровільно з'явився до Гааги, пройшов судові процедури, і з нього були зняті обвинувачення у вчиненні відповідно злочину геноциду, які були висунуті проти нього. Тобто тут не є ще й абсолютно ухвалення ордеру на арешт прирівнюване до визнання винним у вчиненні воєнних злочинів. Тому називати воєнним злочинцем без того, щоб було відповідне рішення суду, є підозра у вчиненні, скажімо, воєнних злочинів або злочинів проти людяності. Але засудження і проведення через судові процедури не відбулося, і відповідно вердикту немає, тому тут є ще питання. І Путін, схоже, грає саме з цим, якраз намагаючись продемонструвати, що навіть сам оцей ордер на арешт, він не має під собою належних підстав через, немов би, гуманітарну місію з боку Росії щодо порятунку українських дітей. Але давайте згадаємо, що в результаті діти, які були вивезені з Маріуполя, з тих захоплених територій Херсонської, Харківської, Запорізької, Донецької, Луганської областей, вони мали бути повернуті в Україну. Особливо ті, хто були вивезені з тих же самих будинків дитини сімейного типу, з всіх соціальних закладів. Жодного повідомлення Україна не отримувала, як і пропозиції повернення цих дітей, які за фактом є громадянами України, і вони перебувають в українській юрисдикції. Але цього не відбулося, і відповідно це саме по собі становить факт вже порушення відповідно тієї ж самої 4-ї Женевської конвенції щодо захисту цивільного населення, і відповідно сягає рівня вчинення воєнного злочину, про що і заявлено в тому ж самому ордері на арешт, який підготував Карім Хан. Нагадаю, що це відбулося 17 березня 2023 року.
Пане Павліченко, а як, на вашу думку, і за вашими відчуттями, таким чином, поїхавши до Монголії, здійснивши цей візит, показавши, що нічого там з ним не відбулося, Путін хоче принизити, дискредитувати Міжнародний кримінальний суд, показати, що ці ордери, вони насправді нічого не значать, чи перевірити реакцію? В голову Путіну, я думаю, що зазирнути складно. Зрозуміло, що вони, я маю на увазі росіяни, які здійснюють і реалізують цю політику, намагаються показати, по-перше, що вони нехтують цими, скажімо, ордерами на арешт, які для них, немов би, нічого не значать. І вони можуть здійснювати закордонні вояжі. Давайте згадаємо, що Путін або його двійник, або він сам їздили до Північної Кореї, до Китаю. І, власне, ось це такий трикутник. Монголія теж належить до цього трикутника, власне. І вони хочуть здійснити візит тепер або через Путіна, або через його двійника. Тут теж, до речі, є питання, чи рахується відвідини двійником як такі, що є відвідинами безпосередньо першою особою. Ви знаєте, цікаво було би, пане Олександре, якби десь там, наприклад, на саміті БРІКС, ну, він уже відбувся, Путін не їздив, заарештували двійника Путіна. От я не думала про цю ситуацію, але це було б надзвичайно цікаво. Так, перепрошую, що я вас перервала, але насправді це цікаві думки. Ну, дивіться, не треба забувати, що у Путіна чи два, чи три є фактично напівофіційні двійники, які, ну, абсолютно точно присутні на багатьох заходах і, скоріше за все, там, де є, скажімо, трохи менша важливість. І ми бачили там, де навколо нього навіть ходить охорона, чого він не допускає ніколи навіть в такому, скажімо, реальному якомусь спілкуванні, там, де багатометровий стіл стоїть, який відділяє його від відвідувачів, тих, що сидять по інший бік стола. І разом з тим він десь виходить на якусь сцену на якомусь стадіоні, що абсолютно є нереалістичним для того ж самого Путіна. Це є приклади того, що оцей, скажімо, гра з двійниками існує. І хто з них є в якому моменті присутній, це теж питання. І відповідно, як схопити і припровадити безпосередньо того, хто є основним Путіним, ну тут взагалі можна вдаватися до якихось конспірологічних питань, а чи взагалі це той Путін, чи вже у нас він є другий чи третій за рахунком. Тобто тут інша ситуація. Пане Олександре, дозвольте, я теж дещо продовжу цю конспірологічну історію, але я хочу також поточнити, чи є в міжнародному праві якийсь момент, чи якісь статті або якісь прецеденти в минулому, які могли переслідувати людину, високопосадовця, за те, що людина видає себе не за ту і їздить таким чином на якісь важливі міжнародні події. Чи це якась історія, яка, можливо, колись трапиться вперше? Я думаю, що таких історій ще немає на рівні тих же самих президентів чи якихось перших осіб держави, які могли б виконувати функцію представника. І зв'язок із Олександром Павліченком у нас втрачається. Саме мали ми дізнатися візит або потрапляння, ймовірне, Володимира Путіна до Монголії. Це буде уже уже з'явили себе. От я хочу одразу, щоб ви поточнили таку важливу річ. Якщо Путін все-таки потрапить до Монголії, це буде порушення ордера Міжнародного кримінального суду? Чи це буде застосування винятку із Римського статуту для того, щоб він туди попав? Це буде порушення ордеру Міжнародного кримінального суду. Воно має бути пояснене з боку Монголії, і відповідно Монголія в будь-якому випадку опиниться в незручному положенні і матиме певні політичні наслідки за результатами, якщо вона відмовиться виконати цей ордер на арешт. Тобто вона може відмовитись від арешту, але вона не повинна запрошувати перебувати на своїй території з гарантією безпеки особи. Тобто порушення полягає саме в цьому, аніж в тому, що Монголія зможе, скажімо, не заарештувати Путіна і не припровадити його до Гааги. Тому питання того, що Монголія, знаючи, що виданий
дійсний ордер на арешт запрошує Путіна з відповідними гарантіями безпеки, це вже є сам по собі факт, скажімо, неналежного поводження члена Римського статуту. В цьому є проблема. Тому що вона не може його заарештувати, посилаючись на оцю 98 статтю. Це для неї мотив, чому вона не може його застосувати, але запрошувати Путіна так само вона не може. Пане Олександре, Україна ж також зараз перебуває на шляху до ратифікації Римського статуту. Ми з вами вже про це згадували. Що приєднання офіційне до цього великого документа, до Міжнародного кримінального суду, дасть Україні, змінить для нас і як наблизить покарання? Чи реально це наблизить покарання для Росії, скажімо так? Це, скоріше, політичний процес, який матиме певні політичні і іміджеві наслідки, передовсім щодо притягнення до відповідальності Росії. Перше, кількість справ, які розглядає МКС щодо України, я думаю, що не буде збільшена, тому що на сьогоднішній день Україна є пріоритетною державою і максимальні зусилля докладаються якраз Офісом прокурора МКС і суддями для того, щоб збирати докази фактів вчинення воєнних злочинів, злочинів проти людяності і працювати з ними. Тому говорити про те, що це вплине і на більшу кількість ресурсів або на кращу якість роботи з більшими результатами МКС, я думаю, що на сьогоднішній день ми маємо максимум з того, що може дати МКС. Це перше. Але іміджево Україна виграє, тому що вона стає повноцінним членом того ж самого клубу Римського статуту. Далі ми просуваємося шляхом створення трибуналу з питань агресії, який абсолютно точно вимагав ратифікації Римського статуту, тому що саме в трибуналі, саме в Римському статуті записано визначення того ж самого злочину агресії. Це стаття 8 біс, яка визначає саме, з чим є злочин агресії, але за Римським статутом МКС не може зараз переслідувати ту ж саму Росію за вчинення саме того злочину агресії. Відповідно, через нератифікацію Росією як Римського статуту, так і Кампалійських додатків. І Україна так само поки що ще не ратифікувала навіть Римський статут за термінами того ж самого Міжнародного кримінального суду. Нагадаю, це відбудеться не раніше, ніж там через 3, а то й більше місяців. Україна ще повинна, по-перше, відбути національний процес з ухваленням того ж самого законопроекту 11484, який записаний як умова щодо приведення національного законодавства до стандартів МКС. Далі має бути передана ратифікаційна грамота Генеральному секретареві Організації Об'єднаних Націй. Після цього має сплинути 60 днів. І по спливу 60 днів з першого числа наступного місяця тільки Україна стане дійсним членом. От тоді відбудеться ратифікація. Тобто ця дата буде вважатися датою ратифікації Україною Римського статуту. Ну ось, до речі, у серпні почався процес ратифікації Україною Римського статуту. Чи надає це, або яких надає це додаткових інструментів України для того, щоб повпливати на ту ж Монголію, щоб вона застосувала і виконала цей ордер? Ну, на сьогоднішній день це, власне, не надає якихось юридичних повноважень. Тобто ми перебуваємо фактично в тій же ситуації, як були і до ратифікації Україною, українським парламентом Римського статуту. Тобто ми є державою, яка приєдналась. Але насправді Україна де-факто є членом Римського статуту, тому що Україна дала свою дві навіть згоди на поширення юрисдикції МКС на територію України. Було зазначено згідно з подіями, які мали місце на Майдані, відповідно, це подання від 2014 року, і це Крим і Донбас, війна, яка була розв'язана Росією від 2015 року. І от оце подання від 2015 року на сьогоднішній день є чинним, і воно фактично де-факто і де-юре визнає юрисдикцію, повну юрисдикцію Міжнародного кримінального суду, який може здійснювати всі провадження на території України. Щодо, скажімо, комунікації або відповідно висловлення позиції щодо Монголії, Україна висловлює тут позицію не як держава-член Римського статуту, а як держава, яка є, скажімо, об'єктом
агресії з боку Російської Федерації. І в межах цієї агресії 6 осіб Російської Федерації мають ордери на арешт. Тобто вони є підозрювані у вчиненні воєнних злочинів, включно з Володимиром Путіним. І от в межах оцього Україна вправі звертатися до тієї ж Монголії, як держава, скажімо, яка потерпає від збройної агресії, і відповідно вимагати недопущення приїзду Путіна на її територію або ж виконання ордеру на арешт, що так само може бути відповідно до тих процедур, про які ми з вами говорили, через подолання того імунітету. Але це має відбутися через комунікацію між Монголією та МКСом. І відповідно, я думаю, що така комунікація зараз відбувається. І певні застереження з боку МКСу, я не сумніваюсь, висловлюються. Тому ми будемо дивитися, чи справді відбудеться цей візит. І чи зможе Путін подолати оцей, скажімо, опір з боку Монголії, яка, я думаю, не дуже щаслива мати відповідно на своїй території особу, щодо якої є ордер на арешт. І нагадаю, що Монголія має суддю в складі Міжнародного кримінального суду. МКС має 18 суддів, і одним з останніх суддів, який був обраний, це був суддя від Монголії. Для Монголії це був, я б сказав, шалений успіх на юридичному фронті. І от тепер це може бути така ж велика поразка, яку вони отримують, і це буде іміджово досить суттєво для Монголії. От вона зараз знаходиться в шпагаті, і подивимося, який вибір вона зробить. Я, до речі, вихідними напередодні цього візиту Володимира Путіна до Монголії читав реакцію їхнього уряду. І от їхній уряд, це була або соцмережа X, колишній Twitter, або Facebook, заявив, що офіційних документів або ордера від Міжнародного кримінального суду на арешт або якогось клопотання щодо арешту Путіна вони не отримували. А як взагалі виглядає цей ордер, який і хто його отримує, цей ордер у країні? Що там написано? Це наказ просимо чи або наказуємо заарештувати? Як це виглядає? Дивіться, я не є фахівцем, який знає цю документацію Міжнародного кримінального суду, і коментувати, як це може виглядати, можна лише з посилань на те, як це було зроблено раніше. Ну, передовсім рішення ухвалюється колегією суддів. Ми знаємо, що три судді ухвалили це колегіальне рішення, і відповідно це рішення було оприлюднене і доведено до всіх держав-учасниць членів Римського статуту. Тобто казати про те, що вони його не отримували, вони й не повинні його отримувати, тому що як держави-учасниці вони є в системі Міжнародного кримінального суду, і вони отримують цю інформацію відповідно як рішення, яке вони зобов'язані виконувати. В разі, якщо настають умови, коли таке рішення може бути застосоване щодо них, тому що ніхто не знав, наприклад, в минулому 2023 році в березні, чи Путін з'явиться в Монголії, чи він з'явиться в Бразилії, чи він з'явиться в Швейцарії, чи він подумає, чи не летіти йому, наприклад, до Сполучених Штатів Америки. Тому тут питання щодо того, яким чином вибудовується оця система сповіщення повідомлення. Це, до речі, виписано в цьому 9-му розділі Римського статуту, як вибудовується ця система комунікації між Міжнародним кримінальним судом і державою щодо того, як держава має діяти, що вчиняти. Ну і найкращий шлях в даному випадку для Монголії зараз відмовитися від прийняття Путіна на своїй території для того, щоб не створити собі проблеми з тим же самим Міжнародним кримінальним судом і з власним іміджем, тому що ми розуміємо, що вони можуть мати якісь там домовленості між Росією і Монголією, і відповідно тиск з боку проксі тих же самих Китаю або Північної Кореї, і це все може мати відповідно дуже негативні наслідки для тієї ж самої Монголії, відповідно, і вона повинна вибирати, чим вона мусить поступитися: дружбою з сусідніми державами і впливом, якому вона може опиратися, чи входженням в цю міжнародну систему правосуддя і притягнення до відповідальності за міжнародні злочини.
От якраз таки ви згадали вже про те, що Монголія ратифікувала Римський статут у 2003 році, як я читаю, і тоді монгольський суддя потрапив до складу МКС, він там зараз є, і таким чином ця країна намагалася закріпитися, закріпити свою статусність на міжнародній арені, а зараз, виходить, Монголія ризикує усе втратити, суддю можуть відкликати, припинити його повноваження, чи як це відбувається? Ні, суддя не може бути відкликаний виключно через те, що держава не дотримується або ж, скажімо, не виконує розпорядження в повному обсязі, але це, звичайно, вплине на подальші якісь процеси перебування тієї ж Монголії в міжнародному кримінальному суді. Як це може бути? Це велике питання, тому що давайте я говорив про те, що ми маємо поки що один єдиний випадок з Аль-Баширом, який у 2015 році так само порушив ось оцей ордер на арешт і прибув до Південно-Африканської Республіки. Південно-Африканська Республіка не змогла його заарештувати і зіграла в такий, начебто, скажімо, спектакль, що вони попросили, щоб він швиденько забрався з Південно-Африканської Республіки. Вони, немов би, хотіли його затримати, але не встигли і, одним словом, не виконали ордер на арешт. Немає, скажімо, якихось прецедентів з притягненням або, ну, не те, що притягнення до відповідальності, а з настанням якихось відповідних реакцій, реагувань з боку МКС. Я думаю, що це розглядалося як одне з ключових питань тоді, коли це відбулося, 2015 рік, 2016 рік, і випрацьовується механізм, як зробити так, щоб не допустити це в майбутньому. Але, знов-таки, повторюсь, ситуація є новою і для міжнародного кримінального судочинства, і такі держави, як Росія, вони так само випробовують, тестують цю систему, так би мовити, перевіряючи, чи може вона діяти ефективно і чи можуть вони пробити оцю заборону. Тому це, будемо говорити так, новий процес, в якому ми є так само учасниками і спостерігаємо, наскільки Міжнародний кримінальний суд може дотриматись, виконати своє надзвичайно сміливе рішення. Повторюю, тому що ухвалення рішення щодо діючого президента, причому не останньої держави, якою є Російська Федерація, в минулому 2013 році, це було справді сміливим рішенням. Ми пам'ятаємо, як ми це сприймали. Але наскільки воно виконується, як воно працює, з якими результатами і наслідками, це теж це питання щодо мандату, авторитету і ефективності Міжнародного кримінального суду. Так, в будь-якому разі, як би не вчинила Монголія у цій ситуації, вона стане прецедентною, і ми будемо стежити за тим, як це буде відбуватися далі. Це буде важливо і для міжнародного права, і для України в контексті міжнародного права. Ми дуже дякуємо вам за цю розмову. Це був Олександр Павліченко, виконавчий директор Української гельсінської спілки із прав людини. Ну, до речі, про наслідки для міжнародного права пропоную поговорити детальніше далі. І з нами Роман Єделєв, юрист-міжнародник, а також доцент кафедри міжнародного права Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Романе, вітаємо. Вітаю. Розкажіть, будь ласка, от в цій історії, як так виходить? Міжнародний кримінальний суд об'єктивно підозрює людину в депортація дітей – це є частина злочину геноциду, і тут він зможе потрапити в країну, де діє Римський статут, де діє ордер, але мене відповідальності. Які наслідки для міжнародного права це матиме? І взагалі, як слід оцінювати цю ситуацію? Ну, дивіться, перш за все, треба розуміти, що Міжнародний кримінальний суд кваліфікує незаконну депортацію або переміщення українських дітей не як частину злочину геноциду, а як частину воєнних злочинів, які вчиняються на території України. Це таке невеличке уточнення до того, що ви сказали. Ну, а загалом ваше питання абсолютно правильне. Знаєте, коли я почув про те, що готується цей візит, і про те, що влада Монголії погодила цей візит, звичайно, це викликає лише прикрість. І не тому, що там Путіна не буде заарештовано, а тому, що
держава, Монголія, демонструє, що вона абсолютно несерйозно ставиться до своїх міжнародно-правових зобов'язань. Тому що я пропоную подивитися на цю ситуацію так от віддалено, так з такої нейтральної точки зору, Монголія приєдналася до Римського статуту Міжнародного кримінального суду. Монголія взяла на себе зобов'язання. Монголія дала чесне слово іншим державам, що вона буде виконувати те, що написано в цьому Римському статуті. І одне з зобов'язань за Римським статутом – це заарештувати осіб, щодо яких видано ордер Міжнародного кримінального суду, і передати їх в Гаагу. Все. Немає тут жодних винятків, не діє імунітет найвищої посадової особи. Це пряма норма, прописана в Римському статуті. І якщо держави стають державами-членкинями МКС, вони мають виконати це зобов'язання. І от наслідок, так, який буде для Монголії, ви абсолютно правильно говорили з паном Олександром, що такої прямої відповідальності не буде. Монголію ніхто не виключить з Міжнародного кримінального суду. Суддя, обраний від громадян, який має громадянство Монголії, це не суддя від Монголії, так, він діє в особистій якості, він буде продовжувати судити. Але Монголія понесе відповідальність, тому що інші держави будуть розуміти, що те чесне слово, яке дає Монголія, приєднуючись до якогось міжнародного договору, воно не вартує абсолютно нічого. І якщо в якійсь конкретній ситуації Монголія вважатиме, що їй вигідніше не виконати, взяти на себе зобов'язання, а проігнорувати його, так, почати от робити вигляд, що ми не отримували якихось документів, що ми не знаємо, що щодо Путіна є ордер на арешт, от Монголія так може зробити і щодо інших своїх міжнародно-правових зобов'язань. Тому з Монголією, звичайно, ну, принаймні, демократичні держави, які мають повагу до міжнародного права, вони матимуть справи вже в трохи іншому ключі. Хоча, ну, звичайно, ми ж чудово розуміємо, і тут треба погодитися з паном Олександром, що Путін тестує, так, Китай тестує, наскільки от дієвим є цей ордер. Монголія – це, знаєте, ну, держава, на якій і справді це можна протестувати, тому що навіть суто географічно, так, Монголія дуже сильно залежить і від Російської Федерації, і значно більше від Китайської Народної Республіки. І тому от приймається таке політичне рішення, що ми не будемо виконувати ордер Міжнародного кримінального суду. Але загалом для системи міжнародного права, яка будується на довірі і на виконанні взятих на себе зобов'язань, це, звичайно, вкрай прикро. От ви говорили, якби Україна так була членом Міжнародного кримінального суду, ну, ми б не змусили Монголію видати Путіна. Ні, політичне рішення було б таке саме. Але на тій самій асамблеї держав-учасниць Міжнародного кримінального суду Україна самостійно заявила про те, що Монголія не виконала своє зобов'язання, і ми б це говорили. А оскільки ми ще не є державою-членкиною МКС, за нас це зроблять інші держави. Це точно буде зроблено, і асамблея держав-учасниць МКС прийме рішення, яким визнає Монголію винною у невиконанні ордеру МКС щодо арешту Володимира Путіна. Бо, ну, те саме було з Південно-Африканською Республікою. Але, звичайно, далі от таких от заяв, далі от такого от осуду і наслідків в майбутніх міжнародних відносинах з Монголією для Монголії от прямо зараз не настане. Але, ну, повірте, Монголія ще відчує, бо Монголія є новою незалежною державою, так, молодою демократичною державою. І Монголія справді є демократичною, і вона хоче належати до клубу демократичних держав. А от такі кроки цьому не сприяють. І, повірте, Монголії будуть ще довго згадувати те, як вона не виконала своє міжнародно-правове зобов'язання.
Нехай прямих наслідків для Монголії поки що немає, але вони вже точно є для Путіна. Я маю на увазі прямі наслідки оцього виданого ордера МКС, тому що кремлівський диктатор через нього, через ордер пропустив низку важливих міжнародних подій. І на саміт двадцятки він не поїхав, на саміт БРІКС також, хоча він намагався туди пробитися. Писали ЗМІ про те, що тиснули на Рамафосу, щоб той гарантував кремлівському диктатору певний імунітет, але цього не сталося, і зрештою поїхав, здається, Лавров. Наскільки ордер Міжнародного кримінального суду, він нівелює ось цю роль Путіна як лідера на міжнародній арені і заважає йому? Ну, от ви правильно згадали, так, та сама Південно-Африканська Республіка чи Бразилія, президент Бразилії, ви пам'ятаєте, запрошував Путіна, але він туди не поїде, тому що навіть літаку, розумієте, летіти через півсвіту небезпечно з Путіним на борту, тому що невідомо, які можуть бути наслідки. І всі ми знаємо, наскільки Путін боязливий, так, і переймається щодо своєї особистої безпеки, і, звичайно, не хоче опинитися в Газі, то він отакі от дальні перельоти робити не буде. І тому ми ж бачимо так, що він робить таке турне державами Центральної Азії, здебільшого ті держави, які мають безпосередньо кордон з Російською Федерацією, ну або ж Китайська Народна Республіка, але знову ж таки, так, там повітряний простір тих держав, які не є державами-членкинями Міжнародного кримінального суду. Тому тут вже мають місце обмеження, і це ускладнює життя Путіна як такого лідера Російської Федерації, так, не хочеться називати його президентом. Але не стільки от нас тут цікавить, що буде з Путіним. Дуже цікаво, що буде з Монголією. Тому що ось така характеристика Монголії як демократичної держави, держави-членкині МКС, яка продовжує підтримувати особисті контакти з Путіним, так, і влаштовує йому візит на найвищому рівні, от важливо забезпечити, щоб реакція держав-партнерок України, вона була дуже жорсткою, щоб всі держави засудили, так, ті держави, в яких є посольство Монголії, викликали посла і вручили йому ноту протесту, так, проти таких дій. І щоб Монголія розуміла, що якщо вона хоче залишатися в цьому клубі демократичних держав, то не потрібно запрошувати Путіна і не потрібно порушувати зобов'язання за Римським статутом. От якщо нам вдасться це зробити, і вже наступні держави будуть розуміти наслідки, то, повірте, таких кроків не буде. А якщо Україні і нашим державам-партнеркам не вдасться створити для Монголії таких відчутних хоча б на політичному рівні наслідків, то цілком можливо, що потім знайдуть іншу державу, так, яка в цій ситуації буде залежати від Китаю, від Росії, від Індії, так, чи від іншої держави, яка не є державою-членкиною МКС, і от будуть намагатися організувати візит ще й в ту державу. Тому от відповідь має бути жорсткою, а політичний рівень, повірте, він теж має вагоме значення, і всі держави... Зникає зв'язок із Романом Єдалєвим. Кілька слів хочу зазначити ще про саму Монголію, що це зараз вона засмучує нас такими своєрідними рішеннями. Однак є ще одна важлива персона у Монголії – це її колишній президент, який є великим адвокатом України. Він на всіх міжнародних майданчиках виступає в захист і на підтримку України. І також він є і блогером, і соцмережі веде. Ну, словом, колишній президент Монголії робить багато ліпше все, ніж нинішній уряд, котрий допускає ось таких прикрих рішень. Сподіваємося, що дослухаються і міжнародні організації,
і уряди решти країн і закидають дипломатично цю країну докарами про те, що не можна впускати підозрюваних у таких серйозних злочинах на свою територію, а якщо вже і впускаєте, то будьте ласкаві арештувати або затримати. Дякуємо вам за участь в цьому ефірі. Це був Роман Єделєв, юрист-міжнародник, доцент кафедри міжнародного права Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Звісно, хотілося б побачити затримання саме Володимира Путіна за ордером Міжнародного кримінального суду, але натомість ми побачили інше затримання у Венесуелі. Двох добровольців, які воювали за Україну у війні проти Росії, затримала влада Венесуели та передала Москві. Про це повідомило видання «Політико». Йдеться про двох громадян Колумбії, які поверталися з України додому через аеропорт в столиці Венесуели Каракасі. Добровольці нібито привернули увагу місцевої поліції нашивками на рюкзаках. І після передачі колумбійців до Москви російський суд ухвалив рішення перемістити їх до СІЗОЛІ Фортова. Добровольцям загрожує по 15 років ув'язнення за нібито найманство. Видання «Політико» припускає, що справа проти колумбійців покликана залякати іноземних добровольців, які хочуть захищати Україну. Нагадаємо, що лідер Венесуели Ніколас Мадуро не приховує свою прихильність до Росії та особисто Володимира Путіна. Раніше про можливі переслідування з боку влади своєї країни говорили грузинські добровольці. Про це 21 липня заявляв командир грузинського легіону Мамука Мамулашвілі. Через таку небезпеку, за його словами, більшість грузинських добровольців воліють перебувати в Україні. Детальніше поговоримо далі. З нами Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Вітаємо вас. Вітаю вас. Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, ось ця історія, це ці двоє добровольців знехтували правилами безпеки, чи Росія таки пожвавилася і на цьому ринку, і намагається упіймати по всьому світі людей, котрі воюють на стороні України, котрі захищають право українців, ну, зрештою, жити і мати власну державу? Справа в тому, що Росія активізує свою роботу в регіоні Латинської Америки. В цьому нічого нового немає. Вони йдуть, скажімо так, шляхом і кроками Радянського Союзу, який так само співпрацював і намагався таким чином фактично на задньому дворі Сполучених Штатів розхитувати ситуацію, провокувати там певні процеси в зоні інтересів Сполучених Штатів. Відбувається це саме і зараз, в тому числі, де є у Кремля зв'язки з Мадуро, є фактично і ознаки того, що Кремль причетний до того, щоб в тому числі підтримувати міграційні процеси. Тобто вони фактично перевозили до Латинської Америки, зокрема, сирійців, громадян інших країн, які мали з території Мексики перетинати кордони. З Афганістану, в тому числі, таким чином поглиблюючи міграційну кризу і граючи на розкол в американському політикумі, адже це питання, воно, ну, завжди, скажімо, одне із щільних, принаймні зараз ми бачимо на прикладі цієї передвиборчої кампанії, яка триває президентською. Крім того, Кремль підтримує, намагається фінансувати і підтримувати такі режими, як є в Нікарагуа. Зараз у них є задум дещо там підтримати ліву опозицію, яка планує певні заходи в Сальвадорі з приходу до влади і так далі. І відповідно, звичайно, що враховуючи це, є і, скажімо, ті, хто підтримує зв'язки з Росією, ті, хто фактично фінансується Кремлем. Я хочу нагадати, що Росія видавала численні кредити і продавала зброю, зокрема, Венесуелі, і не тільки. І всі ці кредити вони списували. Тобто всі ці борги списані. Зрозуміло, що за ці послуги потрібно платити. І очевидно, що там, де просто зрозуміти, що Венесуела донедавна користувалась послугами вагнерівців. І очевидно, що вони точно не раді добровольцям, які воюють за Україну. Просто у цих громадян Колумбії не було іншого шляху повернутися. Вони обрали такий маршрут і думали, що, в принципі, оскільки вони пролітають транзитом, питань не повинно виникнути. Вони повертались до себе додому, на що мають абсолютне право. До речі, влада Колумбії займає абсолютно інші позиції. І, незважаючи ні на що, вони не закликають громадян Колумбії їхати воювати в Україні, але й не переслідують. Тобто немає кримінальної відповідальності за те, що
якісь громадяни поїхали, підписали контракт, стали членами інтернаціонального легіону, тобто стали військовослужбовцями Збройних сил України. Відповідно, вони не можуть бути засуджені за конвенцією про заборону найманців чи за кримінальним законодавством, яке забороняє найманство. І до них немає жодних питань. Тому рішення Венесуели, воно виключно політичне. Це виключно політичне – зробити подарунок Кремлю, намагатись задобритись перед Кремлем з пошуком чергових грошей, чергових траншів для фактично режиму Мадуро там, якого не визнають фактично після так званих виборів, які відбулися, і він вважається самопроголошеним президентом. Багато країн його так і не визнали. І тому йде за це боротьба, звичайно. Росія дуже, скажімо так, прискіпливо стежить, вони намагаються вираховувати, хто їде допомагати Україні. Я вам можу сказати, що, наприклад, в поле зору наших спецслужб і Служби безпеки України потрапляла, в першу чергу, Служби безпеки України, потрапляли громадяни, які могли співпрацювати з ГРУ. І фактично завданнями цих громадян було вистежування іноземців. Тобто стеження за окремими іноземцями, які або допомагають Україні, тобто є волонтерами, або мають намір приєднатися до Збройних сил України, до інтернаціонального легіону. Вони постійно, їхня агентура намагається діяти, їх затримують, заарештовують, Росія намагається вербувати нових агентів для з цією метою. І ось так відбувається. Тому я не виключаю, що фактично намагалася Росія вести і розуміти, куди ці колумбійці прямують від самого початку, їх фактично викрали. Те, що зробила венесуельська влада, це є викрадення людини. Тобто незаконне позбавлення волі. Абсолютно безпідставне. Адже це, уявіть собі, громадяни третьої країни, вони не є громадянами Венесуели, і вони прямують транзитом. Тобто їхня мета, вони ж були затримані навіть транзитному терміналі, їхня мета не була взагалі навіть виходити кудись в Каракас чи куди ще. Вони просто чекали стиковочного рейсу для того, щоб полетіти далі в Колумбію. Ну, я вам скажу, що, знаючи з власного досвіду дещо, і буваючи в деяких країнах Латинської Америки, можу сказати, що між нами, між Україною і Росією зараз там теж ведеться боротьба. Україна збільшує свою присутність для того, щоб в тому числі спостерігати за тим, що робить Росія, для того, щоб попереджати, зокрема, уряди країн перебування про те, що Росія може готувати певні заходи і певні дії. І в тому числі Україна так само долучалася і до того, щоб інформувати наших партнерів про те, що Росія може бути дотична до того, щоб підсилювати потоки нелегальних мігрантів з Мексики до США. І ці доповіді були в Сенаті, зокрема, подані американцями, в тому числі і республіканцями. Пане Олександре, ми знаємо, що, на жаль, ви обмежені у часі, але я все ж таки коротке уточнююче запитання хочу вам поставити. Власне, що з цього кейсу, з цього затримання та екстрадиції отримує Росія? Вона давитиме і продаватиме це таким чином, щоб залякати інших іноземців, які мають плани вступити до інтернаціонального легіону? В тому числі. Більше того, таким чином, розумієте, Росія ж ці кроки робить, от все, що стосується Латинської Америки, Росія робить через призму, щоб напаскудити США. От у них є ось так. От вони сприймають, як, знаєте, як повелось? Згідно доктрини Монро, яка була напрацьована в 19 столітті, Латинська Південна Америка завжди було так сприймалася Сполученими Штатами, як зона своїх власних інтересів через просто простір безпеки. Ну, тому що звідки вразливі Сполучені Штати? Очевидно, що не з Канади, ми це розуміємо, а впливи можуть іти звідти. І тому, що робить постійна Росія, це намагатися продемонструвати власні спроможності і присутність в регіоні США. По-друге, безумовно, вони хочуть показати і залякати інших добровольців, які будуть їхати, і чи готові їхати, чи вже приїхали і допомагають Україні тут. Наступний крок, таким чином, вони хочуть так само зірвати певний потік добровольців. Ну і ще, звичайно, це спробувати деморалізувати тих, хто зараз воює, спробувати і вкотре спробувати продемонструвати, що, мовляв,
в Росії є досить серйозні спроможності, мовляв, у них є союзники і так далі. Ну, аж ціла Венесуела з самопроголошеним президентом. Ну, такий собі союзник. А, до речі, щодо Венесуели, у нас в складі інтернаціонального легіону воюють і венесуельці, які є противниками режиму Мадура. Я думаю, що просто наступного разу будуть складатися таким чином маршрути, щоб оминати Каракас іншими колумбійцями чи громадянами інших країн Латинської Америки для того, щоб не потрапляти і не давати приводів якраз і Венесуелі, і Росії просто викрадати людей. Пане Олександре, ми вам дякуємо, що ви, попри все, знайшли час поспілкуватися із нами. Це був Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Перемістимося знову ж в той самий регіон, у Західну півкулю. Поговоримо про Сполучені Штати Америки, точніше про дозволи, котрих Україна чекає від Сполучених Штатів Америки, для того, щоб завдавати далекобійних ударів по території Росії, по військовим об'єктам на території Росії. Від перших днів повномасштабного вторгнення Росії Україна просила в західних партнерів високоточну далекобійну зброю, щоб не дати ворогові можливості безкарно обстрілювати українську землю із безпечної відстані. Після понад 900 днів війни це прохання задоволене лише частково. Повітряні сили отримали крилату ракету «Storm Shadow», сухопутні війська, систему залпового вогню «Хаймарс» та балістичні ракети «Атакамс». Літаки F-16 суттєво збільшують потенціал атак по ворожій території. Втім, досі не вирішено найголовніше питання – дозвіл бити західною зброєю по території Росії. Далекобійність є ключем для завершення цієї війни, заявив президент Зеленський. Він вчергове закликав лідерів США, Великої Британії, Франції та Німеччини зробити так, щоб жодний російський удар не залишився без справедливої відповіді. Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії, просто зараз долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас. Доброго дня. Отже, пане Станіславе, зараз Андрій Єрмак та Рустем Умєров мають в Штатах зустрічі, де будуть також намагатися переконати наших американських партнерів зняти обмеження на застосування американської зброї у глиб території Росії, завдавати Росії глибоких ударів. Чи можуть, на вашу думку, на цьому етапі ці перемовини бути успішними? І чи будуть вони, що важливо, публічними? Ну, перш за все, варто зазначити, що задля того, щоб покласти край російському терору, партнери, зокрема Сполучені Штати Америки, повинні зняти обмеження на застосування дальнобійної зброї по території Російської Федерації. Не може бути в Україні обмежень у далекобійності, коли в агресора немає таких обмежень. Нам потрібні нові можливості, аби захиститися, і, власне, саме на цьому напрямку працюють вітчизняні дипломатія, політики, політикум, експертне середовище, громадськість, ну, власне, щоб можна було дотиснути наших партнерів, щоб отримати зелене світло. І ми бачимо, що навіть серед країн партнерів в Європейському Союзі більше розуміння, що це потрібно зробити, аніж поки що у США. І тут варто нагадати той факт, що після масованої ракетно-дронової атаки, яка відбулася 26 серпня, голова дипломатії Європейського Союзу Жозеп Борель закликав зняти обмеження на використання західної зброї для ударів по військових цілях в Російській Федерації. Ну, і, власне, тут варто також і зазначити, що одна із причин операції Збройних сил України в Курській області полягала якраз таки в необхідності компенсувати дефіцит далекобійної зброї, і Україна надалі шукатиме різного роду шляхи, зокрема і неординарні, щоб виправити той дисбаланс ударних можливостей з ворогом, який є наразі. Ну і також Україна довела вже неодноразово, що червоних ліній для Росії не існує, і тому потрібно посилити українські спроможності. Попри те, що адміністрація Джозефа Байдена погодилася використовувати надану зброю в прикордонних регіонах, вона все ще, власне, забороняє використовувати «Атакамс» та інші ракети великої дальності для атаки на цілі всередині Росії, і
представники адміністрації США досі незмінно заявляли, що постійно ведуть дискусії на цю тему, але сигналізували, що такий крок суттєво не покращить становище українців. Однак значна частина конгресменів, до речі, від обох партій, виступає за зміну подібної політики. Тож, власне, якраз таки українська делегація цими днями відправилася до Вашингтону, щоб переконати наших американських партнерів і союзників, що потрібно, власне, зняти ці бар'єри і нарешті дати зелене світло Україні. Бачимо, що було дуже багато зустрічей, дуже важливих. Також, скажімо так, українська делегація провела переговори про допомогу Україні напередодні зустрічі країн, які, власне, підтримують нашу державу. І ця зустріч якраз таки має відбутися запланована на 6 вересня на базі Рамштайн у Федеративній Республіці Німеччина. Можливо, там тоді ми отримаємо більше потужності, щоб можна було збивати російські дрони, російські ракети і тому подібне. Але все ж таки ми хочемо, щоб отримати зелене світло на дальнобійні атаки. Не виключено, що це питання підніматиметься під час можливої зустрічі між президентом України Володимиром Зеленським та його американським колегою Джозефом Байденом на полях Генасамблеї ООН в Нью-Йорку. Я думаю, що це питання розглядатиметься, хоча ми повинні все-таки бути свідомими того, що все ж таки в адміністрації Байдена дещо побоюються ескалації. Також не виключається, що це все пов'язано, оце ненадання поки що цього дозволу, з внутрішньополітичною ситуацією в США, пов'язаною із майбутніми виборами. Тож, поки що важко сказати, чи точно ми отримаємо зелене світло у найближчому майбутньому, але я припускаю, що все ж таки ми матимемо ці дозволи, щоб дійсно більш оперативно оперувати на території країни-агресорки. Як ви, Станіславо, визначаєте, якої аргументації потребують Сполучені Штати Америки, ну, зокрема, і нинішня адміністрація Білого Дому, щоб Україні це дозволити? Що може бути цією аргументацією? От варто і згадати події на вихідних того же Харкова, Північного, Черкаську Лозову, Харківську область. Ну, місто фактично і регіон знищували російські літаки з відстані 100 кілометрів. Що це за аргументація? Це українські смерті? Вони мають збільшуватися, щоб в Сполучених Штатах Америки ці аргументи чули гучніше? Ну, по-перше, дійсно, ми повинні все більше і більше показувати справжні картини, які відбуваються. Те, що Російська Федерація здійснює мало не щодня, знищуючи українських громадян, цивільну інфраструктуру, б'ючи по об'єктам енергетики і тому подібне, ну, власне, робичи все можливе, щоб, скажімо так, посіяти хаос в Україні, розруху і тому подібне. Тобто, фактично, Росія надалі продовжує здійснювати акт геноциду проти українського народу. І тому потрібно постійно зазначати, що Україна не планує бити по цивільних об'єктах на території країни-агресорки, а вона хоче бити, так як це робить саме Росія. Росія тільки використовує саме цивільний фактор для досягнення своїх цілей. Україна ж хоче бити по тих мішенях, які допомагають російській воєнній машині. І тому якраз таки українська делегація, яка прибула до Вашингтону, вона і привезла з собою навіть список цих цілей, щоб показати, що ми абсолютно діємо в рамках тих правил війни, які мають місце уже протягом багатьох років. Тобто ми нічого не порушуємо і ми діємо згідно, власне, цих установлених правил, на відміну від Російської Федерації. Ну і, звісно, потрібно ще раз переконувати, що ніякої ескалації не відбудеться, якщо саме цього бояться наші партнери. Ми бачимо, що навіть після того, як українські війська зайшли на територію Росії в Курській області, так, посилилися, можливо, певні атаки, але вона і раніше це робила, ще задовго до Курської операції. І бачимо, що Росія не знає, що робити в цих умовах. І ми бачимо, що вона не задіює ніякі нові потужності, вона не почала військові дії проти країн-членів Альянсу. Вона тим паче не застосувала зброю масового знищення. Тобто,
бойові дії, як йшли в тому масштабі, який мали місце раніше, так вони і відбуваються. І я думаю, що таким чином ми також можемо переконувати наших партнерів, що не потрібно боятися, не потрібно навколо себе, скажімо, встановлювати якісь перешкоди, щоб можна було дати зелене світло, тому що Україна воює не лише за себе, а й за весь вільний світ, і задля того, щоб перемогти в цій війні, в війні асиметричного характеру, ми повинні мати такі дозволи, щоб власне мати можливість задавати удари по тим об'єктам, які знаходяться глибоко в тилу країни-агресорки. Пане Жильховський, американський президент Джо Байден взимку завершить свою каденцію, і виникає питання, чи може він якраз таки в останні місяці свого перебування у Білому домі дати цей дозвіл на використання далекобійної зброї Україні і допомогти нам протистояти державі-агресорці. Як ви думаєте, яка перспектива такого рішення від Джо Байдена? Я не виключаю такої перспективи, але на мій погляд, якщо Джозеф Байден і надасть таке рішення, яке б дозволило нам бити по території Росії більш віддалено від російсько-українського кордону, аніж зараз таке рішення є, аніж такі дозволи, то я думаю, що це може статися вже після самих виборів, тобто після голосування і коли будуть відомі результати. Я думаю, що якраз таки, я не дарма згадав, що можливо якраз таки однією з причин може бути внутрішньополітична ситуація в Америці. І я думаю, що якраз тоді, коли вже буде відомий переможець, і я навіть не зважаючи на те, хто саме ним буде, але вже, власне, ніхто не зможе спекулювати на цій темі до виборів на початку листопада місяця, я думаю, тоді адміністрація Байдена може, власне, прийняти таке позитивне для нас рішення. Тим паче, що Байден, коли відмовлявся від участі в перегонах, він заявляв, що Україна буде одним із ключових напрямків в останні місяці його президентської каденції. А чи не складається у вас таке враження, коли ми спостерігаємо за цими подіями, за перемовинами щодо дозволу застосовувати далекобійну зброю по території РФ углиб, що просто це питання, його дуже сильно не хочуть вносити у публічну площину. Тобто перемовини тривають, але мені здається, навіть і Кірбі про це говорив, що варто зберігати тишу щодо цих подій. І вам не здається, що може статися так, що і ворог дізнається про цей дозвіл, власне, після того, як його нададуть, уже постфактум, коли якийсь дуже важливий об'єкт буде вражено, наприклад, американською ракетою «Атакамс», і в цьому є сенс? Так, я не виключаю, і, власне, тому я і теж зазначу в контексті навіть внутрішньої політики Сполучених Штатів, що поки що це не воліють піднімати так публічно, говорити про це, поки що про таке рішення замовчують. І, до речі, не виключено, що ми можемо отримати дозвіл якраз таки більш, скажімо, в засекреченому характері, тобто це не буде публічно, і дійсно Україна зможе оперувати тоді, коли буде надано дозвіл, але про це багато хто не знатиме ані в самих Сполучених Штатах Америки, зокрема, і серед опонентів Демократичної партії і кандидатки Камали Гарріс, наприклад. Ну і також не буду знати на міжнародній арені, але ж там також побоюються, що зовнішньополітичні гравці зможуть про це дізнатися і також повпливати як на внутрішньополітичні процеси в Америці, так і на міжнародній арені в контексті геополітичному. Тобто, я думаю, що можливо і такий буде варіант, і дійсно ворог, країна-агресорка Росія зможе відчути на собі це вже після того, як українські збройні сили зможуть, власне, задіювати ці західні потужності в глибі її території. Станіслава, ви залишайтеся з нами в ефірі. Ми ще поговоримо із вами трошки згодом більш детальніше про політичну складову цього рішення. А зараз я пропоную глянути на аспект військовий. З нами Денис Попович, військовий оглядач. Денисе, вітаємо вас.
Доброго дня. Ось Станіслав Желіховський, ну і, зокрема, українські медіа зазначали про те, що українська делегація, котра у Сполучених Штатах Америки, привезла певний список цілей на території, військових цілей на території Росії, по яким варто завдати удару західною далекобійною зброєю. Як ви визначаєте, що це за об'єкти? І минулого тижня, або, можливо, і два тижні тому, видання New York Times і Washington Post писали про те, що Росія нібито перемістила подалі від лінії фронту, від досяжності цієї зброї, свою техніку і якісь об'єкти. Наскільки справедливе це твердження і по чому варто ударити із того списку? Ну, по-перше, я не бачу самого списку. Тут можна лише фантазувати трошки, щоб це могло бути. Бо, ясна річ, цей список нікому ж не демонстрували, окрім тих, до кого він був призначений. А це можуть бути аеродроми тактичної авіації, це можуть бути нафтобази, це може бути НПЗ, це можуть бути склади, це можуть бути штаби, це можуть бути, можливо, підприємства військово-промислового комплексу Російської Федерації, які знаходяться в радіусі дії цих ракет. Далекобійних західних ракет, про які йде мова. А мова йде про Storm Shadow Scalp і мова йде про Атакмс. Їхній радіус дії відомий – 300 кілометрів. Тому, в принципі, повідомлення про те, що Російська Федерація, тримаючи в умі можливість того, що такий дозвіл може бути наданий, вона, принаймні, почала пересувати те, що можна пересунути. А передусім це мають бути аеродроми, для того, щоб вони вийшли з радіус дії цих ракет. Тому я абсолютно не виключаю, що такий процес зараз відбувається. І я скрізь кажу, що наші західні партнери ще трошки позволікають з ухваленням цього рішення, ну то ефект від такого дозволу взагалі може бути мінімальним. Тобто, дозвольте поточнити, виходить, що враховуючи останні масовані ракетні обстріли Росією України, власне те, що вони перетягнули свою авіацію, відсунули там її подалі від радіусу дії ракет атакам Storm Shadow, ніяк не вплинуло на те, що вони спроможні завдавати великих ударів, так? Ні, ну почекайте, ми зараз не маємо права задавати удари по аеродромах з допомогою атак і Storm Shadow. Тому це, якщо і був такий захід, то він носить превентивний характер. Я маю на увазі, чи переносила все ж таки Росія уже свої сили, свою авіацію поза територію 300-кілометрової зони? Чи поки що ні, ми не маємо такого підтвердження? Ну, ми не маємо такого підтвердження, але ми можемо з відкритих джерел судити про те, що таке відбувається. Якщо таке відбувається, це цілком логічно. Пане Денисе, давайте проаналізуємо, як взагалі можливість бити в тил Російської Федерації з далекобійної зброї, вона вплине на розстановку сил на фронті зараз, як вона змінить ситуацію, і чи стане вона, цей дозвіл, чи стане він переломним моментом, адже коли був момент харківського наступу, все ж таки, коли наші війська отримали дозвіл бити по прикордонню, це допомогло ворожий наступ зупинити. Ми з вами зараз концентруємося на дозволі наших західних партнерів, він, безумовно, потрібен. Але я знову ж таки кажу, що це він обмежується 300 кілометрами вглиб. А в нас є вже засоби, які можуть бити значно далі. Ми зараз використовуємо дрони, ми вражаємо об'єкти, які знаходяться далеко за цим радіусом дії. І ми бачимо удари, в тому числі і ракетами нашого виробництва по парому контртрейдер, ми пам'ятаємо, 2 тижні тому. Це суттєвий удар по логістиці. Ми бачимо удари по підприємствах нафтопереробної галузі Російської Федерації. Зокрема, нафтобаза в Пролітарському. Там 2 тижні вона палала і тільки зараз кажуть, що їй там наче вдалося загасити. Ну, вірніше, я думав, що не вдалося загасити, вона просто сама потухла, оскільки там вже нема чому було горіти. Ну, от. І ці удари по нафтобазі з допомогою українських дронів і українських засобів, вони вже ефективні. Ми з вами чудово розуміємо, що це все про логістику. Тобто одну нафтобазу знищили, відповідно доведеться перекидати потужності на інші нафтобази. Збільшується логістичне плече, зменшуються можливості зберігання нафтопродуктів. А якщо зменшуються можливості зберігання нафтопродуктів, то відповідно зменшуються можливості їхнього виробництва. Ну, якщо навіщо виробляти, якщо немає можливості зберігати. Тобто підривається потужність щодо зберігання.
А якщо все це буде в комплексі, тоді це може бути прямий вплив на фронт, оскільки паливно-мастильні матеріали, авіаційний керосин, дизель – це все про війну, тобто це кров війни, вони необхідні для того, щоб заправляти техніку. Тому такий вплив. Я вам скажу, що не маючи дозволу на використання далекобійних ракет по повному радіусу дії, ми, в принципі, чудово поки що впораємося з тільки власним можливостям, використовуючи дрони власного виробництва. А як ви, Денисе, собі пояснюєте, от в чому суть бачення наших західних партнерів, наприклад, український дрон, який ми бачили днями, б'є по нафтопереробному заводі в Москві, чи, ймовірно, якась західна зброя, західна ракета битиме по військовому аеродрому під Ростовом? У чому різниця ось між цих ударів? Ну, в очах Заходу це різниця полягає в тому, що в одному випадку ми самі зробили подібну зброю, і вони не мають права нам забороняти використовувати власну зброю там, де ми вважаємо за потрібне. А з другого боку, у них є, очевидно, певний острах ескалації, коли вони дуть дозвіл на використання власної зброї. Ракет Скальп, Шторм Шедоу, Атакамс. Хоча, на мій погляд, вже годі ту ескалацію боятися. Ну, куди вже, про які червоні лінії може бути мова, якщо ми вже знаходимося на території Російської Федерації? Коли вже Російська Федерація, згідно своєї конституції, має повне право використовувати всі можливості, але вона цього не робить. Тобто де ці червоні лінії? І щодо належності зброї, якщо ці ракети виготовлені Британією, чи ось ці ж Скальп або Storm Shadow, виготовлені Британією чи Францією, вони є британськими і французькими, чи вже українськими, оскільки вони на українських літаках? Безумовно, якщо ці ракети і будь-яка зброя, яка передана в розпорядження Збройних сил України, і використовується нашим військовослужбовцями, це вже українська зброя. Її передали нам розпорядження. Тобто, і ми маємо право використовувати цю зброю, як ми вважаємо за потрібні. Подібні обмеження, вони, в принципі, не є зрозумілими. Їх там можна було ще зрозуміти там десь у 2022 році, коли там ще були якісь питання стосовно того, чи буде використовувати Росія ядерну зброю, чи не буде вона використовувати, чи блефує вона, чи не блефує. То зараз вже зрозуміло, що блефувало. І знову ж таки хочу повторити, що всі червоні лінії, навіть найбільш червоні, які були пов'язані із заходженням на територію Російської Федерації, вони вже стерли. Про червоні... Про червоні лінії пропоную поговорити зараз за декілька хвилин ще. Лишайтеся в нашому ефірі. Повернемося до Станіслава Желіховського. Пане Станіслав, як ви... Ми про список говоримо, ми не знаємо його змісту, про котрий український і міністр, і керівник Офісу Президента передав американським партнерам. Уже факт передачі такого списку значить, що Україна перебуває на якійсь із фінальних стадій цих перемов, бо раніше списків не возили. Скажімо так, цей процес наразі, так вважаю, перебуває в динаміці. Насправді ми не знаємо дійсно сам зміст багатьох переговорів, тому що вони відбуваються, велика частина з них в таємниці, за зачиненими дверима. І тому говорити про те, на якій стадії прогресу ми в цьому сенсі перебуваємо, мені важко сказати. Але те, що, наприклад, тільки що обговорювалося, в той факт, що Росія почала від українсько-російського кордону віддаляти свою техніку, авіацію і тому подібне, можливо, там розуміють, що це таке рішення може мати місце у найближчому майбутньому. І як ми говорили, що якраз таки це може статися ще за адміністрації Джозефа Байдена, але коли ризики політичного і геополітичного характерів будуть мінімальними. А коли ці ризики падають і стають мінімальними? Коли завершуються електоральні цикли, тобто завершуються вибори в Сполучених Штатах Америки і падають ризики, чи з чим це пов'язано? Ну, власне, те, про що я говорив, це перш за все якраз таки пов'язано із виборами, коли вже не потрібно буде, скажімо так, переживати за те, що політичні опоненти можуть використати це на свою користь, і так само це не зможуть використати іноземні гравці, тобто якраз таки ті, які можуть так само впливати на електоральні процеси в США. І я думаю, що тоді ми зможемо
отримати це зелене світло. Чи буде воно публічне, чи приховане, як ми про що ми говорили, це дійсно питання відкрите. Побачимо, я думаю, що ситуація і на полі бою, і в тилу країни-агресорки покажеться в той час, коли це дійсно ми всі зможемо дізнатися. Пане Станіславе, у нас у стосунках із відносинах з нашими міжнародними партнерами є проблема правильних рішень, але які приймаються занадто пізно. І з запізненням, а потім з втратами через ці запізнення. Чи може відтермінування ось цього дозволу бити по території Російської Федерації з далекобійної зброї стати одним із таких рішень? Тобто хорошим, правильним, але перезрілим, невчасним і не таким ефективним, як це могло б бути? Ну, в будь-якому випадку ми повинні розуміти, що всі рішення, які зараз приймаються нашими партнерами, вони всі повинні були надаватися вчора, а то й позавчора. Ми про це все говорили ще у 2022 році, коли розпочалося повномасштабне вторгнення Російської Федерації. І щодо того, щоб нам, скажімо так, створити над Україною протиракетний щит, і щодо надання далекобійної зброї, і щодо надання бойової авіації, і тому подібне. І відповідно, всі чудово розуміли, що ми повинні застосовувати цю зброю не лише на своїй території і не лише на території, окупованій Росією, а й, зокрема, ті, яка є безпосередньо територією країни-агресорки. Багато дипломатів на цьому напрямку працювало, було багато зустрічей, різного роду самітів, різних міжнародних форматів і тому подібне. І ми бачимо, що дуже часто такі важливі рішення ми вимушені вигризати. І, на жаль, і це рішення, про яке ми зараз говоримо, щодо дальнобійних атак, ми також вимушені буквально виривати від наших партнерів, переконувати їх, що нам потрібні ці дозволи, щоб ми дійсно могли оперувати на території країни-агресорки, щоб переломити ситуацію на свою користь. Саме головне, щоб це дало позитивний результат, і сподіваємося, що і ті зусилля, і той витрачений час, які ми зараз робимо, і що ми зараз, скажімо, просимо у наших країн-партнерів, що все-таки це увінчається успіхів, і що невдовзі усі ми побачимо результати таких рішень на полі бою, на території країни-агресорки, тому що важливо, щоб ми змогли дійсно мати більше поле для маневру, і без таких от зелених, без такого зеленого світла, без таких позитивних рішень, ми просто не зможемо перемогти в цій війні. Я думаю, що все це чудово розуміють наші країни-партнери, і сподіваємося, що дійсно вони усвідомлюють те, що ми просимо, і я думаю, що все-таки ми отримаємо ці дозволи. Пане Денисе, щодо вчасності рішень, як ви вважаєте, президент України Володимир Зеленський, я зараз до Дениса Поповича, президент України Володимир Зеленський говорив про те, що Курська операція, вона, власне, могла б і не починатися, якби Україна вчасно могла б отримати дозвіл на застосування ракет Атакамс, ракет Storm Shadow вглиб території Росії. Чи поділяєте ви з точки зору військової експертизи цю думку? Ну, знаєте, тут, я кажу, ситуація, якби було, якби не було. Якщо президент Володимир Зеленський вважає, що це б могло б нам зрадити, то, очевидно, з цим варто було погодитись з огляду на те, що, як ми чули, росіяни планували зробити буферну зону і на Харківщині, і на Сумщині, на півночі областей. Тому, очевидно, якби ми могли б раніше завдавати удару по логістиці ворога, по скупченням ворожих військ, ну, хоча б на території перед Харківською областю, тобто на тій стадії, коли вони розгадалися для того, щоб розпочати наступ на північ Харківщини. Цілком можливо, цього б наступу не було. І так само цілком можливо, нам би не довелося зараз наступати на Курській області, роблячи, як казав Володимир Зеленський, превентивний удар для того, щоб самі росіяни наступали в Сумську область. Дякую вам, пане Денисе. Це був Денис Попович, військовий оглядач. Спасибі, що взяли участь у нашому ефірі.
Денис Попович декілька разів зазначав про червоні лінії, і ця історія вже стала своєрідною анекдотичною. Ось, Станіславе, в контексті червоних ліній, за останні декілька днів російське військово-політичне керівництво, зокрема МЗС Росії, наголошував на тому, що так чи інакше вони будуть змінювати свою ядерну доктрину. Ці перемови про зміни ці заяви про імовірне змінення ядерної доктрини, тобто коли можна застосовувати ядерну зброю, це спроба перешкодити перемовам України із західними партнерами для того, щоб зрештою здобути такі дозволи застосування західного озброєння по території Росії, по військовим об'єктам на території Росії. Я думаю, це черговий елемент шантажу з боку Російської Федерації. Ми бачимо, що Росія неодноразово погрожує і Україні, і країнам, і нашим країнам-партнерам застосуванням зброї масового знищення, щоб, власне, вони мали оці страхи щодо можливої ескалації, включаючи ядерний компонент. І, відповідно, я думаю, що зараз це черговий виток, особливо після того, як українські збройні сили оперують на території країни агресорки, після того, якраз таки на тлі цього прийняття рішення з боку Вашингтону, на тлі усіх цих переговірних процесів і тому подібне, я думаю, що якраз таки тому Російська Федерація намагається залякати, і, на жаль, часом у неї це вдається, і бачимо, що так чи інакше ми чуємо заяви з боку наших країн-партнерів, що не потрібно Україні надавати дальнобійну артилерію, як це, наприклад, говорить у Німеччині, не потрібно надавати дозволів на застосування такого типу дальнобійної зброї, як це ми можемо почути в Сполучених Штатах Америки. Ну і, власне, поки що от в таких от дискусіях ми не можемо отримати те, чого воліємо вчасно. І Росія підживлює, відповідно, це все в черговий раз погрожуючи застосуванням цього смертоносного типу озброєння. Сподіваємося, що наша делегація, яка перебувала в Вашингтоні, і інші делегації, які туди відправляються, вони надалі переконатимуть американців, ну, а також і ті делегації, які перебувають на територіях країн Європи також, що не потрібно боятися ескалації, не потрібно боятися ядерної дубини, не потрібно думати, що Захід матиме пряму конфронтацію із Росією. Росія, навпаки, зараз показала себе зі слабкої сторони, особливо якраз таки на тлі Курської операції ЗСУ. Вона не має вже тих спроможностей, які мала раніше, і бачимо, що вона все більше і більше застосовує саме живу силу проти України, а не техніку чи тим паче якісь високі технології. Вона все більше скочується якраз таки в регрес, військовий регрес, якщо можна так назвати, і я не думаю, що вона піде на такий крок, щоб застосувати зброю масового знищення, тому що ще раніше заявляли наші країни-партнери, зокрема в Альянсі, і це ми могли почути, зокрема, від генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга, що тоді і НАТО застосує такий тип озброєння проти Росії. Тобто, фактично, можна говорити про те, що якщо це станеться, то, відповідно, не виграє в цій війні ніхто, програє все людство, і це однозначно можна стверджувати. Тож, я думаю, що якраз таки таке розуміння повинно надалі підштовхувати наших партнерів до надання тих типів озброєння, які ми потребуємо, і в тій кількості, які ми потребуємо. Ну і, відповідно, щоб надавати, щоб сподіваємося, що це стане тригером того, що вони нададуть нам і ці дозволи, щоб бити по російській території, в її глиб, по різним цілям, щоб, власне, вона не змогла повноцінно оперувати на фронті, і, відповідно, щоб таким чином ми наблизили нашу спільну і союзниками перемогу.
Так, пане Станіславе, чекаємо на важливі рішення наших партнерів у Сполучених Штатах, так само, як і на результати візиту нашої делегації туди. Дякуємо, що були з нами сьогодні. Це був Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук та член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії. І також одразу долучимо до нашого ефіру Кирила Сазонова, військового Збройних сил України, добровольця спецпідрозділу «Грім» та політолога. Ви якраз впродовж останніх хвилин слухали нашу розмову із паном Станіславом. Слава Україні! Героям слава, радий вас бачити. Навзаєм. Давайте продовжимо також про рішення партнерів важливі в контексті того, що ми, українська делегація, цього разу показала Америці конкретику, тобто список цілей конкретних, які ми плануємо вражати, які ми хотіли б вражати американською зброєю на території Російської Федерації. Як ви вважаєте, ця конкретика, вона справляє враження, вона є важливим аргументом у наших переговорах, у яких ми поступово, але пересуваємося? Безумовно, партнери просили конкретику, вони конкретику отримали. Це сильна наша позиція, дуже слушний вчинок, але якщо б наші партнери, якщо вони бажали перемоги України над Росією і поразки Росії якнайшвидше, в цьому не було б навіть потреби і дуже давно. Ми давно все отримали. Зараз ми бачимо, що ми пам'ятаємо взимку, як було важко без снарядів, як ми втрачали Авдіївку, як ми втрачали позиції свої. Бо партнери трохи тормозились за допомогою. Я не думаю, що вони не розуміли, що це важливо щодня. Але з якихось своїх причин вони цю паузу взяли. І зараз ми маємо удари по Ахматдєту, удари по Харківщині, по Курахово, по Сумщині, удари по цивільних домах, удари по цивільних об'єктах, удари по мирному населенню. І це ж не перше і не останні півроку. Це давно йде. А нам не дозволяють навіть бити по авіабазах противника. Це стратегічна перша ціль у військовій доктрині кожної країни НАТО. Саме, щоб їх літаки не літали, не кидали каби, не запускали ракети. Перший удар по їх литовищах, по їх базах. Цього нам не дозволяють. Тобто вони не хочуть, щоб Україна програла, але й не хочуть знищення Росії. Ми це бачимо. Тому ми, як військові, це чудово розуміємо і це чудово бачимо. І розуміємо, що розраховувати можемо тільки на державу Україна, на український бізнес і на українську підтримку. На підтримку самих українців, на волонтерів, на цивільних, на державу. Це ті, на кого ми розраховуємо завжди. Це ті, хто нас ніколи не кидав, ніколи не кине, ніколи не підведе. А партнери, вони дослухаються виключно до своїх інтересів. Саме тому ми, як військові, зацікавлені в міцному тилу, в потужній українській економіці. Мені здається, що саме зараз час для того, щоб український бізнес, який підтримує своїми податками нас, який нас годує, заправляє, закупає зброю, є українське виробництво зброї, паляниці, наприклад, дуже багато дронів, і морський малюк, і інші. Все це чудово працює, це значно краще, аніж рішення союзників чекати. На це треба гроші, тому має працювати потужно український бізнес. Зелене світло скрізь, мінімум перевірок, якнайменші податки, зниження будь-яких тарифів та акцизів там на перевозки Укрзалізницею, наприклад, на все, що завгодно. Український бізнес нас витягне, українці нас витягнуть. Вони не будуть ставити умови якісь, не українська держава, не бізнес, не українці, якісь цілі обмежувати. Це наша країна. І розраховувати ми маємо і можемо тільки на себе. Перемовини з союзниками зараз дуже важливі. На жаль, ми у такому становищі, що без підтримки союзників ми не можемо воювати. Але я вірю особисто тільки українцям, українській державі, українському народу, українському бізнесу. Це ті, на кого ми розраховуємо. Президент Зеленський під час спілкування і публічного, і звертання до західних партнерів пояснював необхідність бити, зокрема, по російських аеродромах і базах на території Росії, а не на окупованих територіях України, тим, що це допоможе закрити частину неба України. Зокрема, в тій же Харківщині, про котру ви згадували, в Сумщині. Чи є інші дієві способи це зробити, крім як от бити західними ракетами, тими же атакамс і скальпами по летовищах російського війська на території Росії? Стратегічно рівноцінної заміни немає. Звісно, можна збивати ракети, які летять по нас, можна збивати шахеди, але ракету збити дуже важко. Літак, який навіть не наближається до кордонів України, до зони дії нашої ППО, збити неможливо.
КАБ, який вони скидають десь над Росією, і він летить, оця болванка з крилами летить по українських містах, керована авіабомба, і майже неможливо збити, це болванка. Там немає, ніякий РЕБ не допоможе. Тобто все це або неефективно, або неможливо. А до Харкова взагалі час підльоту дуже малий, там навіть тривогу не встигнуть оголосити. Але саме на авіабазах ці ворожі літаки, які запускають ракети, скидають КАБи, вони дуже вразливі. Все, це така незворушна мішень. Саме на складах ці КАБи, пам'ятаємо Липецьк склад, саме на складах ці КАБи дуже гарна мішень. Їх не треба збивати, вони знищуються сотнями відразу. Саме тому іншої стратегії, як бити по складах, по литовищах ворожих, по місцях базування авіатранспорту, їх, який скидає ці бомби, так кращої стратегії немає і бути не можна. Збити літак навіть у повітрі, який сюди підлетів, важко. Збити його, коли він стоїть на своєму місці, на аеродромі, це дуже-дуже гарно. Ну, іншої стратегії, кращої стратегії нема. Можна безкінечно підцілювати ППО, але залізний купол над цією Україною не зробиш, вона занадто велика. Тому бити по їх авіабазах, бити по їх літаках на землі, бити по складах з КАБами, з ракетами – це найефективніша, найдешевша, найтака гарна тактика. Іншої нема. Ну і поки що ми намагаємося її здійснювати, її дотримуватися саме з української зброї, з українських розробок, які з'являються, на щастя, дедалі частіше і частіше. Давайте ще про захист неба. Я хотіла запитати у вас таке, пане Кириле. Тут же справа в тому, що ми можемо перетягнути частину нашої протиповітряної оборони, яка там на Заході, якщо наші партнери допоможуть нам цю частину України прикрити. Але зараз Польща, наприклад, не погоджується збивати ні російські безпілотники, ні російські ракети, навіть над територією України. Ми пропонуємо партнерам, що ми беремо всі ризики за падіння уламків на себе, але, на жаль, це рішення, воно не зрушило із мертвої точки. Що, на вашу думку, зупиняє Польщу та інших партнерів почати збивати повітряні цілі над Україною, і які фактори тут впливають найбільше? Навіть Білорусь вже збила російський шахет, а Польща досі не наважилася. Ну, мені здається, насправді, що польські політики, польське суспільство готове допомагати, готове збивати всі об'єкти, які залітають у їх, перетинають їх кордони у повітрі. Це логічно для кожної країни збивати все, що не твоє, летить над твоєю територією, перетинає твій кордон, хоч по землі, хоч по морю, хоч по повітрю. Але мені здається, на Польщу тиснуть інші країни, які більш впливові і в Євросоюзі, і в Альянсі. Це, мабуть, Німеччина, це, можливо, Сполучені Штати, адміністрація Байдена, ми вже про це казали, не дуже поспішає допомагати нам. Якщо б вони закрили своє повітря просто від транзиту російських таких деяких ракет, це було б непогано. Якщо б вони прикрили наші західні області, ми ППО перекинули б на Харківщину, на Сумщину, на Донеччину, на Запоріжжя, на Дніпро, на Київ, куди завгодно, теж було б значно краще. Це була б дуже-дуже допомога. Але мені здається, ще якийсь сидить такий підсвідомий страх перед другою армією світу, перед червоними лініями. Ми вже доводимо, нема ніяких червоних ліній. Яка була червона лінія? Удари по території Росії ми і завдаємо. Удари по Криму, вони казали, це червона лінія. Давно б'ємо по Криму, по мосту, по кримському, по об'єктах. Українська армія навіть зайшла на територію Росії, в Курську область. Немає ніяких червоних ліній, боятися не треба. Якщо вони насправді бояться спровокувати Росію на якусь ескалацію, то вони роблять це геть не так. Росія не провокується агресією, Росія провокується слабкістю. Коли Росія бачить, коли Кремль бачить, що хтось слабкіший, то хтось боїться ескалації, Кремль на цю ескалацію йде. Він йде рівно настільки, наскільки йому дозволять пройти, не отримавши, вибачте, по пиці. А слабкість його провокує. А сильна відповідь, сильні удари заставляють його йти на компроміси і на поступки. Тому Захід вкрай неефективно, вкрай нелогічну політику використовує, щоб не провокувати звіра. Цього звіра не треба провокувати, він розуміє тільки силу та страх. Ви, до речі, про польське суспільство зазначили, про його ставлення до збиття ракет. То чи то газета «Виборча», чи то «Жеч Посполіта» у вихідних провела опитування соціологічне. Ну, тобто вибірка була правильною. І за цією вибіркою 53% громадян Польщі підтримують збиття дронів і ракет, які залетіли на територію Польщі. Але це не значить, що 47% проти. Там проти 20%, решта їм було байдуже і не визначилися. Тобто більшість країни таки підтримує цю річ.
Незбагненно, чому уряд на це не йде? І розумієте, це логічно. Кордон держави – це її кордон, це святе, це захищати кордон, право і обов'язок кожної держави. Але кордон – це не тільки прикордонники на землі. Кордон по морю, по повітрю є. І якщо ворожий об'єкт, ракета, шахет, будь-що перетинає твій кордон, його логічно знищити. Як показала свого часу російському мігу Туреччина, який заліз в повітряний простір, отримав попередження, не зреагував, було збито. Все, так це працює. Так і треба. Тут навіть немає сенсу обговорювати щось. Якщо дозволити росіянам летати у повітряному просторі НАТО, то це вже НАТО, мабуть, не існує. Пане Кириле, а чи розумієте ви, чому оцей фактор самостримування Польщі, він виходить ціннішим, ніж їхній інстинкт самозбереження? Тому що виходить, що поляки більше бояться бути втягнутими в цей конфлікт, аніж того, що Україна не зможе захистити Європу. Ну і логічно, що Польща буде наступною. Мені здається, що саме це рішення не поляків, що їх стримують інші країни. І мені здається, так, геополітика дуже цинічна річ. Вони вже бачать, що Україна не впаде. Вони вже бачать, що Україна взяла удар на себе, не рухне за місяць, за два, що Україна втримається. Можливо, з великими втратами, але це цинізм, це українські втрати, не їх, ні німецькі, ні польські, ні американські. Тому вони кажуть, що їм вже нічого не загрожує. Росія ув'язнена в Україні, вона подавилася Україною, вона не піде далі, не зможе. Вони це бачать. Тому вони вже не бояться. А так кращим мотиватором. А цей тиск з більших і впливовіших країн НАТО, він працює в іншому порядку? Тобто, чи можуть умовно країни НАТО зобов'язати Польщу збивати ракети над Україною? Чи це буде рішення, яке може приймати тільки виключно Польща? Я думаю, це буде спільне рішення. Все ж таки в альянсі все приймається одноголосно, або, як ми бачимо, в умовах змін, все ж таки більшістю впливовими державами. Як на жаль, але НАТО теж трохи застаріло і теж потребує реформ. А як ви пояснюєте, зокрема, собі, чому так довго йдуть перемови саме про цей дозвіл? От про що річ? F-16 зброя теж дуже грізна. Хаймарс грізна. Танки Челленджер, Леопарди. Україна на все це отримувала дозволи. Зокрема, установка Петріот теж отримала дозвіл. Ну, відносно швидко в тому, як нам надають дозволи на те чи інше. І поставки відбувалися. Коли Польща отримувала перші установки Петріоти, то Росія їй, це було років 15 тому, можливо 20 тому, то Росія їй погрожувала ледь не ядерним ударом. От з цими речами Україні вдавалося за рік, за півтора домовитися, а перемови про застосування далекобійних ракет ідуть настільки довго. Чому? Мені здається, що по танках, по F-16, по Петріотах, по Атакамсах теж перемовини були дуже довго, дуже повільно, неоправдано довго та повільно, бо не можна порівнювати перемовини такі у мирні часи, коли вони гадають, давати Польщі чи ні, чи може через 5 років. Це ні на що не впливає. В нас війна йде саме зараз, вона йде сьогодні, учора, буде завтра, і тому тут кожен день рахується за рік. Тому я вважаю, що ми неоправдано довго-довго отримували цей дозвіл. Можливо, чому зараз так все повільно? Ми пам'ятаємо, як деякі бізнесові кола Сполучених Штатів, які є спонсорами політиків, намагалися заборонити Україну бити по нафтопереробних заводах російських, бо там є їх бізнес-інтереси. Гроші понад усе, а демократичні цінності, про які нам багато розказували, виявилися не такими вже й важливими. Як кажуть циніки, цінності трохи менше важать, аніж цінники. Тому таке є. Є спротив, є бізнес-інтереси. Є хтось, хто вважає, що не треба перемагати Росію, бо вона розвалиться ще на 10 держав, і в кожній буде ядерна зброя, між ними буде війна. Я, наприклад, не бачу в цьому нічого поганого. Хтось з політиків західних ще вірить, що Росію можна буде використати проти Китаю, як важить впливу. Мені здається, що насправді ця стратегія теж невірна, вона заходить в тупік. Ми бачимо підсилення БРІКСу і, відповідно, падає вплив і Європейського Союзу, і Сполучених Штатів, тому що вони саме показали свою нерішучість і дуже повільну реакцію на те, що відбувається.
Кілька слів про оперативну обстановку. Хочу запитатися, що американська преса писала про те, що російські військові стали переміщувати свою авіацію, зокрема, подалі від лінії фронту і своїх аеродромів. Чи помічаєте ви на своєму напрямку, де ви є в часовому ярі, що вони менше стали застосовувати авіацію? Ні, вони не стали менше застосовувати авіацію. Вони, на жаль, у виграшній ситуації, те, про що ми з вами казали на початку, вони літають, літаки їх не залітають в зону роботи нашої ППО. Дуже рідко хтось попадає у зону відповідальності 110-ї бригади, яку ми називаємо, це механізована бригада, як і ми, 41-ша, але ми її називаємо протиповітряною, бо вони дуже влучно знищують ворожі літаки. Але літаки насправді сюди не долітають, вони десь над Донецьком скидають ці каби, які долітають до Курахова, до Краматорська, до Костянтинівки, як пам'ятаєте, влучили у супермаркет, у відділення нової пошти. Вони не попадають в зону дії нашої ППО. Менше авіаударів по Покровському напрямку, по Торецькому, по Часів'яру, це Краматорський напрямок, менше авіаударів я не бачу. Ну так, коли такі своєрідні оцінки звучать на сторінках західної преси, їм варто давати ще переоцінку і запитуватися, звичайно, людей, котрі безпосередньо розташовані там, у зоні бойових дій, бачать на власні очі, а не читають зі сторінок газет. Дякую вам за участь в нашому ефірі. Це був Кирило Сазонов, військовий Збройних сил України, доброволець спецпідрозділу «Грім», а також політолог. Далі також продовжуємо темою фронту в певному сенсі, тому що зараз малі дрони на фронті, вони дуже важливі. Це витратний матеріал. І з 1 вересня Китай посилив експортні обмеження на безпілотні літальні апарати та комплектуючі до них. Пекін у такий спосіб намагається підтвердити свою позицію щодо нейтральності, щодо війни, розв'язаної Росією проти України. Мовляв, цивільне обладнання не повинне використовуватися у воєнних цілях. Втім, реальним наслідком таких дій буде гострий дефіцит FPV-дронів в українських військах, заявив Роберт Бровді з позивним «Мадіар», командир окремого полку безпілотних ударних систем. Він розповів, що експорт таких безпілотників зазнаватиме ще суворіших перевірок. Не лише дрони, але й карбонові рами, мотори, камери, контролери та інші складники не будуть доступні для відправки літаками чи морем. Дронів буде дорого і мало. Так оцінив Бровді майбутній стан справ, і західні партнери навряд чи зможуть нам допомогти, адже Китай є фактично монопольним постачальником дешевих масових безпілотників. Чи все насправді так страшно, як описав Роберт Броуді із позивним «Мадяр»? Поговоримо далі. Олексій Їжак до нас доєднується, експерт Національного інституту стратегічних досліджень. Олексію, вітаємо вас. Вітаю вас. Яка ваша оцінка цих нововведень Китаю першовересневих? Все насправді так серйозно, як зазначає Роберт Броуді, чи ваш погляд більш м'який? Китай робив анонси того, що він змінює контроль за експортом дронів і для Росії, і взагалі для всіх, і для України скрізь. Доволі давно, ну точно не цього року, минулого року. Якщо до цього моменту не створені запаси от таких контейнерних великих перевезень літаками і морем, ну це дивно було б. Це означає, що дійсно може бути дефіцит, тому що, ну, принаймні всі волонтерські структури, такі от невеликі підприємства, вони закуповують це, ну, китайські елементи, з них все це створюють. Єдине, що треба нагадати, і ще такий фактор, що все ж таки це не китайський винахід цих дронів, це силіконова долина американська, вони почали це робити, Китай дійсно підхватив і зробив виробництво таких дронів просто масовим і дешевим, це так. Але дрони як такі дорожчі, можливо дорожчі елементи і конструкції, вони є і в інших місцях. Але перше те, що я сказав, я все ж таки думаю, що за той час, коли Китай анонсував, що будуть посилення експортного контролю стосовно дронів, все ж таки ті, хто мав підготуватись, мали до цього підготуватись. А далі вже переключатись на іншу логістику, на іншу елементну базу. Вона дорожча, але вона може бути якісніша.
А яким чином ми можемо диверсифікувати ці поставки всього необхідного із інших країн? Чи, можливо, навіть виготовляти необхідні елементи самостійно? Які це можуть бути країни і який відсоток зараз серед того, якщо вам це відомо, серед того, з чого ми збираємо дрони, належить Китаю? Я думаю, те, що масово збираються дешеві FPV-дрони, я думаю, вони ну, там дуже високий відсотків, ну, якщо не 100%, то дуже високий відсотків. Але треба розуміти, що будь-які, ну, немає на фронті і в цій війні таких дронів, які є довічними. Є оцінки, європейські оцінки, що взагалі вік цих дешевих дронів буде дуже недовгий, тому що вже на ринку з'являються засоби масового знищення, дешевого знищення таких от дешевих дронів, наших і російських. Ну, спочатку у нас з'являться, тому що в Європі розробляються ці механізми. Дрони, які дорожчі, які мають елементи штучного інтелекту, які мають особливу енергетику, вони виробляються в інших місцях, вони виробляються в інших партнерствах. Ну, от нещодавно були анонси, дуже велике виробництво, насправді, в Україні більш складних дронів, воно австралійське. Австралія – це Захід, не тільки Австралія, звичайно. Я нагадаю, що перші дрони, які у нас були такі суттєві, це були турецькі дрони. Ну, Туреччина, вона дотримується нейтралітету у цій війні, вона, можливо, постачає Росії нам. Потім з'явились масові китайські, але весь цей час вироблялись і більш складні дрони. Ті дрони, які літають на тисячі кілометрів, це не китайські дрони. От, до речі, але дійсно те, що замінює артилерію на полі бою, це оці от дешеві китайські дрони з боєприпасами, які наводяться ну, на невеликі цілі. До речі, про завдання Китаю, яке він ставить цими нововведеннями, це підкреслення свого нейтралітету. Ви як оцінюєте, наскільки Китаю вдається витримувати і наголошувати на реальному або на словесному нейтралітеті? Якщо дивитись закони звичаї війни, право нейтралітету, що робиться, що не робиться, ну, дійсно, Китай намагається дотримуватись, тому що прямих військових постачань немає. Якщо щось здійснюється, продається Україні, продається також і Росії. Якщо продається Росії, продається і Україні. Якщо імпортується з Росії важливий товар, імпортується і від нас. Якщо там метал імпортується із Росії, він імпортується і від нас. Ну, і ще раз треба нагадати, що Чорноморський коридор, його промислова і сільськогосподарська частина, там дуже велика доля Китаю. Власне, в Китай це все йде Чорним морем, те, що з Одеси виходить. Тому от, і так само у Китаї є економічні відносини з Росією. Щодо зброї, Китай ну, намагається утримувати. Ми бачили другорядні товари. І ну, так формально, от якщо я ще раз кажу, формально так, Китай дотримується. Якщо говорити неформально, якщо говорити про велику стратегію війни, то саме Китай дозволяє Росії утримувати знаряддя війни. Так, Китай не постачає Росії зброю, але Китай постачає Росії те обладнання, за допомогою якого можна створювати зброю. Ну, я не виключаю, що якби ми замовляли в Китаї теж обладнання, теж устаткування, на якому можна робити зброю, можливо, вони б нам продавали. Ми просто там не купуємо через ну, більш такі великі обмеження. Ми це купуємо і створюємо партнерство все ж таки з західними країнами. Тому формально так, ну але по суті, ну просто право нейтралітету, всі ці формальні ознаки, чи є це нейтральним чи ні, вони ну застаріли. І ну напевно ж, і це записано в документах НАТО, і це відомо на Заході, це відомо нам, Китай, це та країна, трошки разом з Індією, яка дозволяє Росії воювати. Пане Олексію, а виходить, що якщо Китай постачає на паритетних умовах і Україні, і Росії ці дрони, то проблеми будуть і у Росії? Ну, звичайно, звичайно. Єдине, що, я думаю, що росіяни налагодили інші
на інші, ну, іншу логістику. Так само, як вони отримують західні технології, європейські технології, американці через Казахстан, наприклад, так само вони і зараз, я думаю, отримують ці, це устаткування через Казахстан. Ну, наприклад, ну, це логічно, через Казахстан. Там навіть тут різниця у тому для Росії, що раніше, ну, наприклад, там контейнер, там документація, яка пишеться на контейнері, звідки і куди він йде. Раніше він йшов там з китайського міста, зараз з казахстанського міста. Ну, тому, я думаю, на практиці росіян це не чіпатиме. А українців на практиці? Ну, от ми побачили, що росіяни можуть обходити багато усіляких обмежень. А українські компанії, якщо Китай запровадить і буде їх робити більш суворими, вміють обходити таке? Я думаю, Китай не буде заважати Україні створювати компанії там в таких офшорних зонах і закуповувати це. Не будуть заважати, але я не знаю, чи, ну, де ми можемо зробити. Там ми, у нас складніші, ніж у Росії, відносини з такими офіційними офшорами, як, скажімо, Об'єднані Арабські Емірати і Сінгапур. Ну, можливо, там, ну, хоча формально, я думаю, не буде Китай нам заважати закуповувати через треті країни. Тобто ці обмеження ви вважаєте більше формальними і символічними, ніж справді регуляторними? Ну, так, воно символічне. Для Китаю це навряд чи велике питання. Вони давно зробили анонс, вони зараз запровадили, і хто не підготувався, той сам у цьому винен. Якщо ми не створили логістику, ну це було б, я думаю, вона створена. Все ж таки логістика. Тут мова єдине, про що йде, що логістика постачань, вона здорожчується через такого роду санкції. А чи може тоді скластися так, що дронів їх стане, їх буде вистачати усім, але просто вони зростуть в ціні значно? Ну, так це і буде. Так це і буде для тих структур, які роблять саме цей клас дронів. Ну, я ще раз повторю, бувають різні дрони. Це не ті дрони, які знищують російські нафтопереробні заводи. Це ті дрони, які замінюють артилерію на полі бою. От у нас не вистачає боєприпасів, а такі от дрони. FPV-дрони. Дешеві прості дрони. FPV-дрони, да, вони, це є таким, ну, заміщенням артилерії приблизно так, як кава і чай заміщують одна одну. Якщо немає кави, є чай, і це теж може бути рішенням. Але дійсно, ну, їх же Збройні Сили України закуповують у, ну, там різні схеми, не обов'язково напряму у Збройні Сили. Але в принципі дуже багато структур в Україні виробляються дрони. Вони дуже важливі на полі бою, от вони дуже важливі на полі бою, без них ніяк. І якщо це рішення раптове і немає запасів складових частин для цих дронів на той час, коли запуститься нова логістика, ну, це було б дивно. Якщо немає запасів, дійсно, це може відчути фронт. Якщо ні, це буде така більш стратегічна наслідки для бюджетів на наступний рік. От їх у вересні почнеться, ну, він вже почався, цей бюджетний процес. Ну, певні статті витрат Міністерства оборони, Міністерства стратегічних галузей, Агентства оборони закупівель, там, можливо, зміниться щось. І хоча я не думаю, що дуже суттєво це зміниться. Почули вас. Дуже дякуємо вам, пане Олексію, що ви долучилися до нашого ефіру і роз'яснили певні моменти, які стосуються цього ускладнення і обмежень експортних із Китаю щодо безпілотників. Насправді, ми зрозуміли і виснували з цієї розмови, що не все так катастрофічно. Ми будемо сподіватися на запаси, тому що так просто буде дешевше. Пізніше, можливо, будуть виникати труднощі із ціною, але українські дрони також працюють. І українські дрони ми виготовляємо самостійно. Дякуємо вам. Це був Олексій Єжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень.
І, звичайно, ми можемо зрозуміти ось такі дещо алармістські заяви українських військових про те, що може виникнути гострий дефіцит FPV-дронів і так далі. Таким чином, українські військові нас мотивують і роблять так, щоб ми не розслаблялися і працювали на перемогу України. Дякуємо. Не розслабляємося, реагуємо на повітряні тривоги. На добраніч.